що зробиш? Що там, Роксана? Оксана, що там? Я вже майже залила. Я вже теж майже залила. Я вже майже. Там в мене дуже імпровізаційна сторіс. Як то кажуть, розбиралася з того, що було. Під я не знаю, а просто афішу ти не могла залити? Ні. Це занадто просто. Я в екстрених ситуаціях не так думаю. Ну що, ми все? Готові? Все! Це означає, що ми в ефірі. Так, це означає, що ми в прямому ефірі і вітаємо вас на «Язва шоу». Сьогодні для вас буде Юля Різничок, гостра на язичок, і вона ненавидить мене за це представлення. Дуже ненавиджу, фу, просто. Дуже сильно. Гідота. Також з нами буде Оксана Рогачук і її сексі-лук. Він зовсім не схожий на вчительський, хто б там що не казав. Згідні? Якщо згідні, то... Не схожий на вчительський. Пане, щиро вдячна. Всім привіт. Сексуальні вчительки такі виходять. Таких теж треба. Так. І наша пані Роксана Тимків сьогодні з нами. Називай мене пані. Ну, а шановна можна? Ну, добре. Ти так найкраще. Ніби ти ображаєш її. Ні, ви що, ні в якому разі. Наша найкраща Роксана Тимків сьогодні теж з нами. Привітайте. І найкращий Вадим Ковалик, Ковалик Вадим номер один сьогодні на донатах. Давайте теж його попривітаємо, бо він дуже-дуже прикольний. Я би сказала, сьогодні все, як ви любите. Та, і взагалі сьогодні до нас завітав герой холостяка 13-го сезону. Він дуже сексапільний чоловік, спішив зі зйомок, тому на вигляд, як на весілля прийшов. Вітайте, Вадим Русланович Дзюнько. О май гад, ви тільки гляньте, о боже. І ха-ха! Вадим, ви тут сюди. Вадим, ходи сюди, ви тут, Вадим. Можна до тебе торкнутися? Боже, ще й поцілував. Виріжете, виріжете. Але він так підійшов до Юлі, до речі, на минулому стрімі культурної оборони. Я була на донатах і читала, мала можливість читати коментарі, і там в коментарях було, а вони були спільно на стрімі і теж так близько сиділи. Різничок була в платі, і там люди почали казати: «О Боже, він щось так дивиться на її коліно і так рукою поглажує». Було. Коротше, їх вже так шиперять. Було-було. Було-було, до речі. Жалко, що ти не вдягнула. Ну, тому вона сьогодні прийшла в штанах. І в сорочці. Не можна вже людям давати стільки приводів для того. Хочу привітатись. Добрий вечір, дівчата, хлопці. Всім добрий вечір. Знаєте, хочу подякувати за запрошення, тому що я сьогодні вчергове випробовую цю сорочку. Знаєте, я дуже боюсь тому, хто поруч сидить, дівчата. Може стрельнути. Якщо я беру слово, вдихаю в легені повітрячку, таку ручкою трошки закривається. Ну, реально, з будь-якої секунди. От, боже, я чувствую, ну, вже заряд пішов. Всім добрий вечір. Дякую. Знаєш, Вадим, ти так взяв вступне слово, ніби це твоє шоу. Ні. Ти сьогодні в гостях. До речі, як тобі ідея? Як тобі сидіти в такому товаристві? Та файно, то що? Я що, маю якусь роботу? Але, до речі, Вадим дуже гарно підмітив перед стрімом, що минулого разу у нас був найкрасивіший чоловік, ага. А цього разу є кандидат, який готовий поспорити так, з цим званням. Минулого разу, дівчата, розкажіть, що пішло? Ви дуже розчаровані минулим стрімом з тим. Вадим! Ні? Що таке? А, ні, все було, було нормально. Добре. Ми знаємо своїх прийомів. Все добре, ну. Ми були прекрасні, але такі тупуваті виглядали з боку дуже сильно. Так. Таке враження, ніби ми розтанули біля нього, бо прийшов найкрасивіший чоловік. Але ми проаналізували всі свої помилочки. Ви маєте розуміти, що ви теж красиві, висновки. Дівчата. Вірте в себе. Ну, добре? Та вже би краще було розумні. Що за мотиваційне? Нам ще зараз кажуть, що ми не просто так ще тут зібралися, не тільки просто поговорити, посміятися, тому що ми ще не забуваємо робити добрі справи, і наша сьогоднішня добра справа – це… Це ми збираємо гроші на військову частину, на яку ми збирали і минулого стріму. Нам вдалося відправити 4 000 на покупку
військової частини. Це частина А9272. Там служить однокласник нашої Роксани, тому ми знаємо, що точно це надійне джерело, і гроші підуть туди, куди вони повинні піти. Нагадаю, що ми сьогодні теж збираємо на цю військову частину. Кошти ми ділимо 50 на 50. 50% йде на покупку військових автомобілів, 50% на розвиток нашого молодого перспективного каналу. Молодіжного. Язо. Молодіжного. Дуже файно. До речі, от теж гарно вдягнувся, хотів би помітити. Як вас звати? Володимир. От, чесно... Валентин. Валентин. Моє улюблене ім'я, до речі. Валентин? Та це просто. Це просто ляпнула? Сліпокура тішиться, це вже це добре. Просто, це просто жарт для Богдана Сліпокури. Каже, то це просто. Ну, до речі, дуже красиво виглядаєш, трошки навіть заздрю тобі. Ми перед стрімом з дівчатами поговорили, що насправді хлопці в костюмах дуже класно виглядають. Дуже, то все, що нам сексуальні. Класно, вони сексі, давайте так. Говорити. Тому, як і числі, ти, так? Як і ти, ти теж дуже сексуальна. А дивіться, ну, дівчата, при яких обставинах ми би з вами могли цей? Ну, взагалі-то ми сьогодні з тобою бачились на офісі. Всі рахунки, куди надсилати кошти, ви можете знайти під, в описі під цим відео. Підписуйтесь на нас. Давайте трошки ставте пофантазуємо. Вподобайки. Дівчата, трошки пофантазуємо всі свої. При яких обставинах, ну, що я маю зробити, щоб нам щось вийшло? Ну, реально, скажіть. Що саме? Кого з нас? Давай з Роксани. Ти, по-перше, прийшов без квітів, Вадим. Це не обов'язково. На твої шанси вже падають. Як? Твої шанси вже падають, якщо ти прийшов без квітів. Ні, реально, що має зробити мужчина? Добре, не я. Мужчина, щоб зацікавити і щоб получилося. Що Вадим, має? То не твоє шоу. Ні, ти знаєш, я проаналізувала, що просто не бути далбайобом. Так. У нас просто тема з сьогоднішнього стріму, чи можна знайти кохання в мережі. І наші думки дуже сильно розділилися, тому що ми що зробили? Ми підписувались, постворювали акаунти в Тіндері, хто там на Баду. Отака, от мене та, в мене стара закалка, я на Баду, так. Та. І я якось переконалася, що, ну, от прям... Я там, до речі, тебе бачила. А я так тебе там бачу. Смачного. І тут та дівчина така, о боже, ні, прийшов в костюмі. А ви не на Баду познайомились, ні? В Давінчі? Це якась нова соціальна мережа. Так. А, серйозно? То, значить, а, це люди той такі... чат, так, там, де знайомляться. Ага, я таке щось чула, що тому молодь є, таке є. Робить. А чим вона вас зачепила? Що тут? Ні. Так треба, щоб вона в курсі була, вона не розуміє, чого прийшла. А він вас чим? Добренько, пізніше. Добренько, потім після стріму вже поговорите собі. Тут в коментарях під нашою трансляцією запитують, від скількох гривень зачитують донати. Може нам пан Ковалик розкаже? Пан Ковалик якраз розкаже, ми дякуємо за кожен донат, коментар зачитуємо від 100 гривень. Дуже дякуємо за інформацію. Та, гарно. Вадим, ми ж тебе не просто так покликали. Угу. Ми чули про тебе як про майстра пікапу. Так, це правда. Кажуть, маєш дуже багато різних методів. І хоча б, будь ласка, один із них. Один, два, три. Так, ну дивіться, в мене багато їх цих методів є. Вони, дивіться, я вам скажу так. Сьогодні, може, навіть буде моя сповідь. Тому що ці методи до сексу не доходять. От, вони до спілкування, до гарного проведення, до дружби, до сексу не доходять. Може, тобі ще каяття буде вже, а каяття. Ні, в мене була дуже така, стосовно соціальних мереж, була штука. Я колись давно, що коли ВКонтакті там можна було, да, я колись познайомився з дівчинкою, яка дуже красиво виглядала, просто фотки божественні. Там кожна фотка, трошки десь грудинку видно, десь стегно. Ну, все, лице прекрасне, неймовірне. Так про курку говорить. Я почав з нею неймовірно переписуватись, там взаємні такі всякі штуки. Дуже. Ну, все, я подумав, що це вже женітьба. Женітьба, мені тоді було 14 років, було прекрасно. І я почав своїх друзів до неї ревнувати, які почали лайкати фотки, теж там щось теж підписувати, додаватися. Я почав ревнувати. І що ви думаєте, дівчата? Через певний час виявилось, що та дівчина фейк. Нема такої дівчини, вона зовсім має іншу сторінку. Просто гарні фотки десь знайшла і закинула. А що ти в той момент відчував, коли ти зрозумів, що... Знаєте, що... Через мене ноги витерли, знаєте. А,
Чекай, я мушу спитатися. Але ж, по суті, ця дівчина існувала, просто вона по-іншому виглядала. Вона зовсім по-іншому, не можна так казати. Наскільки? Вона була страшновата. А що означає страшновата? Страшновата. Вона за Росію. І щось трьомна. Ні, страшновата така, знаєте, потім вона мені писала з іншої сторінки, бо їй сподобалось зі мною спілкуватися, сподобалось. Але вона з іншої просто для спілкування почала писати, я вже поняв, що це вона. А вона з глибокого села виявилась. Там і так. Я а не ти пізніше з міста, Вадим. Василів, хтось, ну... Це ж не звучить як село, Василь. Але стоп. То виходить, ти з нею спілкувався, тебе все влаштовувало, ви переписувались, бажали один одному на добраніч. Так. І потім ти знав, що вона трошки не так виглядає, і ти такий... Знаєш, як я дізнався? Полюбив не за душу. Ти знаєш, як я дізнався, що це фейк? Тобі хтось друзівський? Ні, я знайшов іншу дівчину точно з такими самими фотками. Правдиво, і вона з Мінська, блядь, була. То ти їй написав, малишка, ти хто? Ну дуже, знаєте, це таке відчуття, що хочеться і ту любити дівчину, і ту любити. Ну, але ту більше хочеться любити. Але пише та, що з глибокого села, так? Але пише мені села, так. Добре, а ще скажи, якою ти короною, чи є в тебе якась корона фрази, з якою ти починаєш знайомство? В інтернеті, так, але в інтернеті. Це правда, є таке. Дивіться, я зразу починаю з компліменту, але такого невербального. Тобто в Тіндері, якщо оцей матч відбувся, я кажу: «Привіт, дай Бог тобі здоров'я». І це вже типу, відчуття, що я є не, там, не просто «Привіт, як справи», уже не така проста переписка. Християнин – раз. Так. Доброзичливий – два. Так. Вічливий. Ну, і плюс я хочу... бажаєш здоров'я людей. Так, бо я ще планую знаєш, знає... самовпевнений, бо ще й зробив перший крок. Так, ну я завжди перший пишу, бо я знаю, що нема шансів, що мені перший крок. От, і бажаю їй здоров'я, бо я планую з нею в контакт вступати, тому, ну, це, і бажаю, щоб вона була здорова, я так. Довідку просив. Ну, я завжди починаю, дай Бог тобі здоров'я. І якщо дівчина відписує, ахахах, дай Бог і тобі теж, я розумію, що щось може бути. Ага. А як переважно відписували на таку фразу? Таке якесь геть чудернацьке? 70% знак питання. 70%. Ну, погано. Це не канає, якщо чесно. Якщо чесно, я б, певно, вже не відписала. Серйозно? Та, ну, ніби, я не знаю, я дуже скептично ставлюся до знайомств в інтернеті, якби не по роботі, по суті, я би там ніколи не зареєструвалась, тому що я два рази була зареєстрована на Тіндері. Перший раз – це коли я писала стендап про Тіндер. Другий раз, він, до речі, буде в записі в суботу приходьте на концерт. Другий раз я зареєструвалася позавчора, тому що в нас сьогодні було якраз про знайомство в інтернеті, і я думаю, як це? Що там пишуть, що там як підкатують, як починають розмови? То ніяк! Я думаю, боже мій, навіть в інтернеті є, до речі, ви знали, що є статті про то, як правильно оформити свою сторінку на сайтах знайомств? У мене в Тіндері пише, що мені 26 років, я не можу виправити, а мені 24. А для тебе це принципово? Ну так, то я ж трошки менше, і на мене клюють такі жінки, ну... Старші. Вони і так клювали. Чуєш, а жінка має бути від тебе молодша? А це неважливо, ти знаєш... Бо є такі і в 14, що таке мудре щось може сказати. 14 – це трошки незаконно. Це незаконно, це не пропаганда. А я звідки знаю, вона говорить... Стосунків. Вона каже, що їй 27, коли вона пише 14. Ну, там багато. Там є така жінка, видно, от по ній, в Тіндері, так, якщо ми говоримо. Жінка. Видно по ній, що їй, ну, скоріш за все, за 34. Що в неї вже було два шлюби. Ну, видно, є відчуття. А пише в описі, що їй 22 роки. Знаєш, є таке. Тобто жінки старші теж шифруються під молодший вік. У тому вся проблема тих сайтів знайомств, тому що кожен хоче себе якось ідеалізувати, показати з кращої сторони і, в принципі, збрехати, наїбати. І ці платформи дозволяють це робити, тому що там, в принципі, з тебе знімається абсолютно будь-яка відповідальність. Ти, якщо тобі людина лайк, там, в принципі, по фотках, то ти відписуєш, так, привіт, я можу з тобою познайомитися. Ага. Не подобається, ігнор жорсткий або ні, не хочу познайомитись. І, в принципі, дуже багато обману, тобто всі видають себе з якоїсь кращої сторони, чоловіки там себе брешуть про ріст. Брешуть. О. Це жахливо, тому що, добре, в мене було за моє життя два побачення з Тіндера, і в чувака писало ріст 1,80 м.
Він був нижчий від мене десь на сантиметрів 5, ну, тобто це 1.67 ну, максимум, тому що він реально мені був десь отакий. Uh-huh. І він образився на те, що я образилась, що він збрехав про свій ріст. Бо, боже мій, ти звертаєш увагу на зовнішність, блядь, ти збрехав всім, хто бачив тебе, і ще й, ну, і ще й обурюєшся чого. Я вже розказувала, в мене типу заріс, чогось завжди якась така хуйня. Так. Просто одного разу мене чувак, але в інстаграмі просто щось писав. Ми переписувались, і він спитав, який в мене ріст. Я пишу 1.72 він відписав, а в мене 1.65 і заблокував мене. Та ріст це не головне, ти маєш це розуміти. Ну, ріст це не головне, але про нього брехати не варто. Так, але він розуміє, що він почав спілкування з брехні. Це нормально, це не нормально, це несправедливо. Ти вище за це. Переживай. Я просто в Баду, якщо говорити про Баду, там є така поділка ріст, так? Я не вказую це. І дівчинка якась пише, ти не вказав, бо ти, певно, маленький. Я кажу, ні, я просто забув. Я забувся. Ти теж починаєш, бачиш, з брехні. Значить, це вже мінус соцмережам. Знайомства в соцмережах, як на вас, які плюси є? Плюс, що можна лежати і знайомитись. Та-та. Лежати і знайомитись. Ну так, економія часу, тобі не потрібно марафетитись кудись. Економія часу? Ви реально так думаєте? Дивися, ти дивись. В принципі, шариш, коли ти йдеш в клуб, тобі потрібно, по-перше, дуже гарно виглядати, ну, бо ж все одно на зовнішній звертають, як не крути. Як мінімум, надухана маєш бути. Надухана, так. Тебе йде на мейк, витрати, в тебе йде на парфуми, на таксі, якщо доїхати, бо це вже клуб, ще машини немає. Я живу в центрі, мені не треба нікуди доїжджати, дівчата. Але ти зареєструвався на сайті знайомств. Так, до речі, про ті плюси знайомств в інтернеті. Я, наприклад, можу сидіти в туалеті, так, умовно. І я там можу такі гарні речі писати, ми з тобою зустрінемося і всі буде заєбі. А я сам в хірових умовах зараз, розумієте? Так. Або там, знаєш, вона питається, що робиш, а ти такий, акції скуповую. Тут вже підійшли акції. Ну, я, якщо я пишу, то щось таке, що реально, в принципі, там, так? Тобто не забріхуєшся. Да, аж так, там, ні, акції... А писав комусь, що ти співак? Ні, я деколи свої пісні дівчатам якби, співаю, які... я маю декілька своїх пісень, я їм співаю. Він, до речі, реально має декілька своїх пісень. Давай таку про Мугика і трошки «Осінь створена для нас». Та я її обожнюю, це просто вигляд. Ну, ти питав, що треба зробити, щоб дівчата з тобою точно пішли на побачення. От. Я просимо! Я просто хочу, щоб в залі люди залишилися. Вони залишаться, пообіцяйте, що ви залишитесь. Так, кажуть. Осінь створена для нас, кожен день як перший раз, свіжого повітрячка прийом, осені мало нам обом. Осінь створена для нас, кожен день як перший раз, свіжого повітрячка прийом. Осені мало нам обом. Пісню, ми тебе зараз свайпнули, ми тебе вже всі чесно, свайпнули. Я не знаю, право. Чого я не трахаюсь, я не знаю. Ти вище цього всього. У мене все для так, цього є. А у мене є, у мене є невеличке доповнення. Якщо хтось задонатить нам більше, ніж 1000 гривень, то ми не будемо дозволяти Вадиму більше співати. А до речі, за найбільший донат сьогодні можна виграти марку «Руський воєнний корабль». Все. Так. Але так, не що? Виграти, а отримати. Нас завжди в цьому плані поправляють. Так, ми тут нічого не розігруємо, ми займаємося... Даруємо. Так, ми даруємо, ми займаємось доброю справою. Так, нагадаю, що сьогодні ми збираємо на військову частину, їм потрібні автомобілі для спецоперацій, тому допомагаємо нашим хлопцям. Нагадаю, що всю зібрану суму ми поділимо 50 на 50, 50% на потреби власне цієї військової частини і 50% на розвиток язви. Якось так. Ну, розвиток язви. Дуже звучить так. Так, накупляємо собі чіпсів. Скидайте бабки, і язва буде прогресувати. Сухарки з кравом. Ти такі виглядаєш, ніби просто будемо купляти шкідливу їжу і пити пиво. Стрімом ми їли чіпси.
Нічого. До речі, реально, ми їли чіпси. І в продовження теми чіпсів, значить, сиділа я вчора в Тіндері, дивила, шукала матеріал для сьогоднішнього стріму. Знайшла сторінку хлопця, в нього було в описі написано: «Если ти весиш більше 69, не пиши мені, мені нельзя жирної». Я написала йому. А скільки ти? Я важу трошки менше, але написала йому, що дивися, ну, чоловіче, я можу поправитись під час нашого спілкування з тобою. Дивися, та, я колись можу важити 69 кілограм. Що нам з тобою в такому випадку робити? Він пише, значить, він пише... Придеться попотіть. Я, ну, я такого не дуже розумію. Я, мені потрібна конкретика. Кажу, тобто мені ж попотіть, це просто пройтись. От. Я кажу, а якщо я не захочу потіти, він пише, перевоспитаєм, є різні методи. Я, ну, я чесно не розумію. Я кажу, а як би ти перевоспитав? Він каже, є скотч. Ну, руки зав'язати. Я вже зрозуміла, кажу, я з пристойної християнської сім'ї, я таким не займаюся. Заблокував. Заблокував? Заблокував. То він тебе заблокував. Так. От не знаю, що треба, щоб дівчина зробила, щоб я прям заблокував. Сказати її. Свій ріст. Ну, ні. Це дуже... Сказати це... свій ріст. Сказати, що вона тебе перевоспітає. Ні, для мене важке рішення зробити свайп, типу, мінус, тому що я бачу, що ця фотка кудись падає. Є враження, що в дівчині піздець робить. Але я раз і все. Вона вдарив дівчину. Все, її немає вже в моєму житті. Це для мене важкий крок. Аж заблокувати – це дуже жорстко. А на другий день заява з поліції. Ну, вдарю. Ну, тобто, це дуже важке рішення. Я не знаю, що ти може ще писала. Так, ребятки, у нас є декілька донатів. Перший донат – це закоханий в різничок, 10 гривень, дякуємо. А чого так мало? Наступний донат – закоханий в різничок, 10 гривень, дякуємо. Це вже ліпше. Наступний донат – Дзюнько гей, 200 гривень і повідомлення. Вибач, Дзюнько, але сьогодні дні ти. Дмитровича не можемо торкатися сьогодні. До речі, це я та сама людина, що вже 10-й стрім донатить зі словами про гейство Дмитровича. Блін, це так, ця людина. Блін, в людини ювілей, давайте поаплодуємо давайте, їй за так. Це. Легендарна просто, людина. Ні, уяви собі, в людини прийшла зарплата. Він всі бабки витрачає на те, щоб обзивати, що Дмитрович гей. І я, до речі, знаєте, за що дуже переживаю? Мені недавно прийшов коментар під одним відео в Ютубі. Оксана, це як Дмитрович на культурній обороні. І я, блядь, просто не розумію, я підер чи типа що за херня? Тут педік, тут підер це інше. Це педік, це Вадим трошки не тут. А наш наступний донат – це закоханий в різничок, 10 гривень, дякуємо. Ковалик топ, 222 гривні. Наразі ця людина є претендентом на марку. Колекційно з першої серії, хочу сказати, і повідомлення. Так, дивіться, ребятки, сьогодні я читаю донати, того хутко ставимо лайки. І також наступний донат після цього, це було «Дзюнько, твоє серце вільне». 100 гривень, дякуємо. Андрій задонатив нам 100 гривень і написав, скільки треба задонатити, щоб прогулятися з Юлею після виступу. Насправді, я хочу сказати, що ти можеш їй написати, не факт, що вона відповість, але як мінімум треба мати 9 гривень на розблокування самокату. Тоня, задонат... Давайте поаплодуємо. Звісно, це правда. Вона дуже любить самокати. Тоня задонатила нам 45 гривень. Дякуємо їй. І Ніка, яка задонатила нам 10 гривень. Також їй дякуємо. І хочу сказати, що наразі у нас є лише 56 вподобайок, тому ще 44. Будь ласка, прожміть. Я знаю, що ви можете. Бо зараз вас дивиться 129 людей. Дуже гарно. Привіт. Вітаємо всіх, хто нас дивиться. А я хотіла спитати Вадима. Вадим, а ти колись ходив на побачення з Тіндера? Так, ходив. А з Тіндера? Ходив. А розкажи, будь ласка, як це було? Ти була з Іринкою? Ні, там була така дівчинка, медик. Медик, і вона була дуже спокійна в розмові. Прям дуже спокійна. Засинала. В переписці, так. І я її, типа, ну, хотів якось... Мені було цікаво, це був до мене квест. Розробити її, побачити в житті і трошки, знаєш, вивести трошки, ну, давай трошки збудрися, йоб та мать, знаєш. Я її, ну, назначив побачення,
там дуже так тупо на полю я. Не в центрі, чогось на полю я ми поїхали. Не знаю. І погуляли з нею, не розбурхав. Вона дуже-дуже закрита в собі. Я там пробував. Вона мені якісь такі страшні прям історії розказувала про якісь медицину. Ні, про смерті. Знаєш. Я думаю, що ну, напевно, що з того нічого не вийде. Але вона була дуже сексуальна, дуже сексуальна. Але налякала. А ти як йдеш на побачення, ти його якось плануєш? Тебе є якийсь план, що ви піти туди, там морозиво з'їсти, там вип'єте кави? По точках, так. Мене є по точках чисто. От, там, але є таке, що дівчина сама каже, куди вона хоче. Тобто я планую по одному, вона каже, ти знаєш, мені там не ок. І вона мене веде в дорожчий заклад. І ти такий, мені тільки воду з лимоном. Думаю, сука, чекай, я додому, що буду пішки йти, блядь. Ну от є така штука, і дівчинка там та позамовляла. Вона мовчазна, а замовляла. А їсть багато. Йоп, твою дивізію. Бо вона їла, того і мовчала. Офіціант прийшов, вона не мовчала. Там було все, там було все. Мені здається, що з іншого закладу люди в той заклад зносили, то, що вона замовляла. Я думаю, це, напевно, що мінус. Таке перше побачення, вона вже собі таке дозволяє, ладно, ну, обідно, обідно. А друге побачення в тебе якесь було? З нею ні. Ні, в принципі, друге побачення, ти познайомився в інтернеті, і там, чи було друге побачення? Було, але це вже було більше похоже на дружбу от, з кожним іншим побаченням. І я подумав, окей, нормально, вона симпатична, я буду з нею бачитись, нічого страшного немає. А там вже і до любові якось там через ми роки. Ми подружимося. Не обов'язково, не обов'язково до любові. Там до любові ні, бо я одне побачення вона з пацаном прийшла. Напевно, що, думаю, напевно, що не вийде. Чуєш, Вадим, а от що то має бути у вас в переписці, як вона має йти, те ваше спілкування, щоб ти розумів, що ти її вже хочеш побачити? Ну, зараз тобі скажу, насправді... Є така штука, що всім чоловікам, не думаю, що не тільки мені, подобається, коли дівчина хвалить його за щось там. Тобі обов'язково вийде. Там вона дізналась, що в мене там стендап. Тобі вийде, ти будеш смішний, ти будеш там найкращий. Може, воно банально звучить, але це надихає. Я так думаю, блін, так мені треба такий тил. Мені треба це. Тил. Мені треба такі слова. Угу. Кажу, давай на з тобою, напевно, що зустрінемося. Давай на зустрінемося, будемо балакати. От. Мені подобається, коли дівчина. Теж дає тобі відчути, що ти сильний. От, оце мені подобається. А ти їй теж писав якісь приємності? Я їй кажу, так, тобі теж стендап вийде. Я просто копіював те, що вона мені писала. І вставляв їй. У мене, дівчат, питання до вас. Давай. От я побачив в тебе в інтернеті. Там, то в мене інтернет. Хай ще я розумію. В мене там є інтернет. Ні, картинка. Хлопець сфоткався біля машини. Тобто це апріорі замануха для вас. Тобто в мене є тачка, правильно? Це зазвичай чуваки, які фоткаються біля машин, це чужі машини. Ну от. Це чужі. Ну і ми це розуміємо. І ми це знаємо, хлопці. Так ми так це я. Знаємо. То ти мені писав про скотч. Позич скотч, так. Серйозно? Ти будеш про скотч? Тут штучка. Він біля машини. Тобто він хоче показати іншим дівчатам, що от, якщо що, можемо кудись махнути, правильно? Це вже така заманушка для вас, правильно, дівчата? До речі, про оце махнути. Головне, щоб не золота печатка. Машина – це… Ой, це взагалі мовітон, це золота печатка. Як має фоткатись чувак, щоб він вас привернув увагу? Там три фотки, нехай нещасних, але що там має бути? Просто нормальні фотографії, не занадто… Та навіть та, от фотографія з котиками, це дуже мило. Якась, я не знаю, якась звичайна. Що? Ну, чувак не милий, а коти просто розйом. Мужик і на погонах два кота. І написано, люблю посидіти дома, тому що дома тишина і спокій. Ну, це такий самий йобнутий, як я. Ну, то дивіться, який тут є, дивіться. Видно зразу, що... А то ми собі тако зараз самі будемо дивитися, нам тако весело то все показувати. То можна просто розказати. Знаєте, за що я думала за плюси знайомства в інтернеті? А ну, давай. Що ти прям... Бачиш, з ким ти знайомишся. От як каже Вадим. Ну, от, не факт. От вже, ні, типу, що можна якось проаналізувати сторінку. Там, ніби, ага, має машину, ага, дівка пише курсивом в себе в шапці профілів, зразу мінус, ну, наприклад. Mm-hmm. Знаєте, ці курсиви, шрифти так. В інстаграмі так, підбирати. То, щоб прочитати, то треба. Я ніколи не можу прочитати. І ти собі тако думаєш, що, ага, можна якось проаналізувати сторінку. І я думала, що це плюс знайомства в інтернеті. Але вчора я зрозуміла, що це абсолютний мінус. Тому що навіть сторінку можна считати неправильно. Коротше, мені на Тіндері був от меч з якимось чоловіком, і він мені пише «Привіт, мам».
Я, блядь, зразу дивлюсь, скільки йому років, думаю, може, їй щось там налаштувала погано. Він потім погано. Пише, ти мене вибач, якась... що я став дорослим. Ні, і якась дитина. Дивлюся, та ні, вроді 29 років, все нормально. Типу, я питаю, я кажу, що? Він відписує, та просто подивився твої фотографії, в тебе там фотки з дитиною. Блять, то обов'язково моя дитина, то племінниця. А ти чого фотки вже... з дитиною виставляєш? До речі, на сайті знайомств. Не можна так. Ні, це не на сайті знайомств. Я якось, я не вмію реєструватись цих на сайтах знайомств, і якогось хера підтягнули мій інстаграм. Я думала, він перейшов, і він перейшов на інстаграм, а там ага, не... наложив, інстаграм наложився на Тіндер. Так, так, так. Так, що таке відбулось. Таке буває, Вадим. Так, наложилось, да, так. Одне на одне наложили там. Я тобі що піздець. Там піздець. Вот. І як так? Ну, типу, привіт, мам, і все. І але ти вже, дивись, Роксан, і це вже мінус. Він побачив тебе фотку з дитиною, але ж написав. Вот. Блядь, в якому він відчаї був? Що, типу, зразу, а в якому типу... відчаї він думав ти, що ти виставляєш фотки з дитиною? Маленький Вадимчик хоче щось. Стосовно дитини, вам розказую. Давай. Соціальні мережі, дитина. Я познайомився в 2013 році з дівчинкою в інтернеті. Я з нею спілкувався, вона мені була красива, комунікабельна, гарно все ми час з нею проводили. Проходили роки, вона вступ... на рік старша була. І ми стали, вона вступила в університет, після неї я вступив в університет, але вона вже з одної причини покинула і пішла в декрет. Вона на першому курсі завагітніла. Угу. Вот. І її чоловік кинув, розумієте? Угу. Кинув чоловіка. Знаєте, яка дебільна от маска була в чоловіка? Він каже, я ходив до ворожки, то не моя ворожка дитина. Сказала, що ти не моя дитина. От. Тест ДНК. Ні, я до ворожки ходив. Нинче дорогі. І от вона з цією дитиною там декілька років була, і була на самоті з цією дитиною. От. І в якийсь момент я вирішив, що я хочу, щоб це була моя дружина, я візьму собі цю дитину. Так. Серйозно? Так. Ми, дуже, так, ми, дуже, гарно, ми дуже гарно спілкувалися. Скільки тобі було років тоді? Ну, ні, то 14. Я вже був дорослий мужчина. Скільки? 20. 20-20. Да, я подумав, ну як вона мені підходить. Я з тою дівчинкою в інтернеті говорив по скайпу, по цьому, да? Ну, по ти інтернету, бачиш її. Да. І я чую, як та дитинка до мене усміхається. Вона щось, їй не вистачало чоловіка, да, цій дитинці. Ага. Я подумав, я... І мамі. Мамі, не... мамі в першу мамі чергу, теж крифурувала там дитинці. Да. І я от подумав, що я готовий взяти собі. Ага. Взятись за цей проект, я був готовий. Що було далі? І чим ця історія закінчилась? Ну, як... Вона одружилась на якомусь мужику, так. Да, але такі думки в мене були. Я на повному серйозі, друзі знають, що я хотів з нею поїхати до неї в певне місто, де вона там живе, і жити там. Бачите, значить, якщо її дитина не все втрачена. Ну, ні, мама, та в мене нема дитини. Ні, ти маєш... А вона так, ні, вона просто не так тяжає, якщо її дитина не все втрачена, то не моя дитина. А я от не подобається мені слово, коли кажуть там прицеп. Це не прицеп, це не прицеп. То російське слово. Але бачиш, я гадаю, Вадим, що небагато таких свідомих хлопців, як ти. Тому що, ну, це заслуговує поваги часто, комплімент. Тому що, я думаю, не всі чоловіки були б готові, і, можливо, навіть якісь в них є стереотипи в голові, що це не моя дитина, типу, ну, от як відчуття. Ти казав за прицеп. Так, ну, є, ну не твоя, так, ну, але ж ти ж, по-перше, ти ж не з дитиною будеш там, да? Ну, дай Боже, тобі щоб... подобається ця жінка, ця дівчина. Якщо от вона тобі заходить, значить її ДНК дитині передались теж, і дитина теж файна. Люби дитину теж, розумієш? Але я думаю, що навіть є чоловіки, які кажуть, там, я ніколи там не одружуся з жінкою, якої є дитина, це не моя дитина, але все одно, коли з'являються почуття, так. Мені здається, що тоді і просто... І дитина така непогана. І вже така гарнесенька, і трошки на мене похожа. А я в тій дитині якоїсь хера теж шукав. Себе. Зріст. Боже, ти так влюбився був, Боже. Я влюбився, ну, мені важлива простота. Так, я таке, простота. Вона була простенька. І вийшла заміж за якогось. За якогось теж простого чоловіка, але добре. Але файно, що так склалося. Надіюсь, і в тебе так складеться, і може, і може тако зразу теж будеш з дитиною. Так, щоб не напрягатись. Але отако чесно. Ну, все-таки я думаю, що ну, офлайн більше шансів зустріти саме ту людину, так. Тому що... Але ну, там типу... теж йобнутих хватає, Роксана. Йобнутих всюди хватає, перепрошую. Вони є всюди.
Ні, ми просто, ми, до речі, вчора робили маленьке соціальне опитування в себе на інстаграм-сторінці Язви. До речі, підписуйтесь на наш інстаграм, ми там викладаємо багато дуже, дуже класних сторіз, а ще класніші сторіз у нас, до речі, в близьких друзях. Ми туди додаємо тих, хто стали нашими патронами на Патреоні. І там, наприклад, недавно Оксана Рогачук розказувала про улюблені пози в сексі. Я просто пообіцяла на минулому стрімі, так, і я не могла не стримати своїх слів. А ти не бачив. Бо ти не наш патреон. Мені Богдан розкаже. Вибачте. Чи ж покаже. І 80% людей проголосувало за те, що найкраще все-таки знайомитись офлайн, 10% за те, що Інстаграм, 8% що сайти знайомств типу канають, і 3% це Твіттер. Я не знаю, якого хєра я додала Твіттер. Мені здається, що 3%, які проголосували за Твіттер, це і є ті 3%, які, в принципі, там зареєстровані. Ні, в Твіттері, типу, люди кажуть, дай свій Інстаграм. До речі, і що я помітила на сайтах знайомств, друге повідомлення, яке мені писали, це теж дай свій Інстаграм, бо я не вірю, що це ти. Це як люди думають, що з них однокласники сміються і оце роблять фейкові аккаунти і пишуть. В мене, до речі, був бід на стендапі про те, що дуже вигідно не бути піздець якою красивою, тому що ніхто ніколи не візьме твої фотки для творення фейкового аккаунту в Тіндері. Досі так думаю, досі не натрапляла на свій фейковий аккаунт. Я колись, до речі, натрапляла. Це було в школі, я пам'ятаю... Ой, блядь, для самооцінки супер! Теж хочу! Будь ласка, я тобі створю сьогодні. Я вхожу, якщо мої фотки. Ті, реально, кажу, давай, користуйся, може, хоч ти потрахаєшся. Давай. Давайте я вам розкажу, як то було. То я ще вчилася в школі, і тоді ще було ВКонтакті, от оця соціальна мережа, і я пам'ятаю, мені знайома скидає послання на цю сторінку, і в мене замість того, щоб виникло почуття, блін, це класно, мене копіюють, на мене створюють фейки, я така сижу, що воно собі дозволило, тобто і мої фотографії, типу, що це так має бути? Я її зараз напишу. Я не пам'ятаю, чи дві Оксани переписувалися одна з одною. І там я взагалі якось А потім ти забула, що тут твоя стара сторінка. Сама почала на себе. Пароль забула. Знаєш, підійшла така до дзеркала і така, точка, це я чи не я? Ні, але насправді то якось викликало дуже неприємні почуття, що от, типу, твої фотографії вкрали, типу, як об тебе ноги витерли. У мене якесь таке було відчуття. Але вони кращі фотографії взяла, чи такі, ти, що ти їх не дуже... А та ті, що я юзала, знаєш, такі... Ходові. Та й вони ті взяли, довго не напрягалися. А ну, просто залежно в яких цілях використовувати. Якщо вони там продають щось з твоєї сторінки, типу, от твоє лице, вона продає щось. Я не пам'ятаю, що там було. То було в шкільні роки. Які в тебе там могли бути фотографії? Та такі гарнесенькі, знаєш, на такі... На фоні клумби. Ні, то було на фоні стіни якоїсь. У мене ще така була чолочка. Знаєте, от то, що ті... Емо тоді модні. Мені фарбуватися не можна було, я тільки так собі стригла мокушку, там якась така була дуже... Комусь треба було ті фотографії. Ти бачиш, вони ще й були популярні. І там такі, ну, типу, ну, стандарт, селфі, таке щось було. А дивіться, яке у вас таке було, така ж емо, в шкільні роки, такий причут, типу, яка течія, з якою ви плили. Там, хтось любив колись ранетки, прости господи, так? Що вас зима, все-таки? Зима, да, от оце. Та всіх то було. Так, то було, ну, ранетки і прищі, це мій підлітковий вік. А, так, відомий гурт, прищі, так. Майже. А в мене було інше. Мені дуже подобався Фредді Меркері. Я собі хотіла, купувала одяг, як в нього, в кліпах. Він майже всюди з якимись вирізаними сосками і шкіряні топи. Ну, от уяви мене в школі. Боже, Юля, я хочу зайти на твою сторінку ВКонтакта. Виразні сусіди. Ні, ну такого не було, ну там така... Вчителька до дошки тебе викликала спеціально, щоб поржати щось. Юлія, знайшов. Казала мені з біля дошки «Е-о!» Я їй відповідала. Урок музики «Е-о!» Так, ні, таку він мав... А вуса собі чіпляла? Так, от в тому. Серйозно? Ну не в школу, але... чисто вдома. Але чисто вдома вийти на скайп з друзями. Ну приємно було трошки змінити амплуа. Ще скажи, що ти теж була геєм. Бо трошки була. Та? Ну, трошки любила. То мені, я як Дмитрович трошки. Я як Дмитрович. Та. Ми всі трошки Дмитрович. Ну, Вадим, а ти чим таким в юності захоплююсь? Було. Я мав довгу зачіску.
О, Господи. Я бачила ті фотографії. Сережку в усі, стиль її міняв дуже часто. Це робила, важко в це повірити, але це мама. Ага. Це мама казала, що я хочу, щоб ти був похожий на якогось там музиканта, який їй подобався. А яких любила музикантів? Просто, щоб ми уявили ну, тебе. Я так розумію, якихось лажових. Це якийсь закордонний. Я бачила ті фотографії. Да, це був такий музикант. Modern Talking в них було таке довго. І знаєш, що мені було обідно завжди? На ринку, як ми там з мамою купляли щось, і казала жіночка продавчиця, дівчатка, вам щось підсказати? А я думаю, блядь, я чоловік, я мужчина, знаєш, оце мене дуже сильно напрягало. І так само, коли сусідка зустрічала мене з мамою... А казала, ти з мамою не думав про це поговорити? Та я вже тепер починаю балакати, кажу, ти що собі дозволяла? Жінко. Я виглядав ужасно, ну ні, то нічого. А до речі, знаєш, оце дівчатка, в тебе хоч тоді було довге волосся, і ясно, що тобі це казала. А в нас часто таке бувало на зйомках, коли ми з оператором там кудись йдемо. Дівчата, зараз цьому дамо обом трьом. Трьом там цьом. Ні, я мене тут ніхто не стримає. Я перележу. Дівчата. Але ти суровий сьогодні, Вадим. Просто. Будете цьомені, бляха. Я себе в школі відчула, вони мене накричали. Страшно стало. Вас багато ми у дні, знаєш. Так, я так чуть, щоб не доходило до того, що Зінько щойно погрожував дівчатам. У нас є декілька донатів. Коли побачимо Ковалика, 50 гривень. Дякуємо, побачити Ковалика можна в телеграм-каналі Stand-up Battle майже кожного ранку. Чак задонатив нам 500 гривень і написав «Слава Україні, героям слава». І Чак наразі є претендентом на що? На марку «Руський воєнний корабль». І нагадаю, що сьогодні нам можна донатити, тому що ми збираємо кошти на військову частину А9272 на закупівлю військових автомобілів. Зібрані кошти ми ділимо 50 на 50. 50 ми відправляємо на потреби військової частини, 50 на розвиток нашого молодого каналу. Вадим! Тримай себе в руках, будь ласка. Так, і маленьке поправлення дівчата до того, що говорила щойно Оксана, військова частина номер 7292. Так. 7292. А я за найбільший донат можна отримати марку «Руський воєнний корабль». Все. Як же казав Оксана? Так, марка «Руський воєнний корабль». Іди нахуй. Це є марка з першої серії, які тільки з'являлися. Так, Оксана дуже велика молодець, насправді. Андрій задонатив нам 500 гривень і написав «Дякую, атмосфера супер». Дякуємо вам. Ти супер, Андрій, ти супер. І оскільки Андрій і Чак нам задонатили рівну суму, Чак був швидше, тому за всіма правилами Чак залишається претендентом на марку. Ромчик задонатив нам 200 гривень і написав «Жінка з причепом, то російською, значить бритко українською, мілфа, значить гарно». Угу. І Ніка задонатила нам 10 гривень, дякуємо їй, і Бобер, що кричить, 500 гривень і повідомлення «Знайшов кохання в інтернеті». І також людина, котра підписалася 81, задонатила нам 10 гривень. Дякуємо їй і всім нашим донаторам. Давайте поаплодуємо. Дуже дякуємо нашим донаторам. Ще є час перебити цю суму. І нагадаю, що сьогодні буде марка «Руський воєнний корабль». Так. І, до речі, до фрази нашого донатора про те, що він знайшов кохання в мережі. В мене є позитивний приклад цього, це моя двоюрідна сестра. Вона певний період свого життя перебувала в Чехії, там їй було дуже сумно, бракувало спілкування. Вона каже: «Оксанка, я зареєструюсь», каже: «Та пробуй». І вона там насправді познайомилась зі своїм теперішнім хлопцем, у них все класно, серйозні, дорослі стосунки. В Чехії, так. Але а чим займалась? В Чехії та працювала, бідолах. Та займалась? Ні, ну кохання було в неї там в Чехії. Ну, займалася пошуком кохання і таки знайшла. Тому Чеха знайшла? А? Чеха знайшла? Ні, українець наш. Але там вже роки живе, то можна казати чех. Чехії взагалі удобно коханням шукати. Чого? Чого? Іменно в Чехії. Кажуть, що там така... Прага файна? Там от як до рук йде.
Може, я не там живу, Чекайте, бо я загубила дуже цікаву переписку на Баду. У мене, до речі, теж є двоє друзів, хлопець і дівчина, і ще хлопець і дівчина, які одружилися після сайту знайомств. І От в них все до того йде, правильно? Так. Ну, якщо ти, якщо ти не зіпсуєш ще нічого, то... Ні, але ви перше побачення маєте, просто так красиво одягнувся, що ви завжди так гарно, так? Да? Дуже класно, що, може, насправді. Пісню свою заспіваєш на весіллі. Так, взагалі кайфово буде. В тебе що там по переписці, ти кажеш? Значить, була в мене ще така цікава переписка. Я просто дуже переживала, коли реєструвалася і не знала, як правильно переписуватися. Ну, бо хотіла справити хороше враження. І, значить, була цікава розмова, там щось хлопець розказує, має яблуневий сад, а я вже щось і забула, що то цей Тіндер, ну, і пише там, а вигідно займатися садівництвом. Він щось там відписує, я кажу, а типу, скільки яблука продаєш? Бо виявилося, що з Тернопільської області дуже близько до мене, а я би купила трохи яблук, і в нас вже щось таке, як LinkedIn почалося. А реально яблука людина має сад і продає? Так, в Бучачі. Чуєш, то може він через той сайт і собі шукає клієнтів? Може і клієнтів може шукає. Думав тобі пихнути 10 кг? Та, але, ну... Не той варіант. Це дуже прикольно. Він використовується як поширення свого бізнесу, тобто має сад. Ну, а я, до речі, часто натрапляла на якусь рекламу. Ну, типу, що люди просто реєструють якийсь свій магазин і на Тіндері. Це ж можна... тіло, своє тіло. Або своє тіло. Ну, реклама різна насправді, буває. Насправді, я перед стрімом вам дуже так ревно доказувала, що я не знаю жодного позитивного прикладу, знайомства, яке переросло потім в кохання, але насправді це не так. І я це зрозуміла, коли Різничок говорила, знаю хлопця і дівчину, хлопця і дівчину. Я згадала, що хлопці, в мене є одна знайома пара, в мене є... Доволі близький друг гей, і він познайомився... Я знаю, він з нами теж на стрімі. І це однозначно не Ковалик. І він познайомився зі своїм хлопцем саме, ну, типу, на сайті знайомств. І я думаю, що це, можливо, так трошки... простіше, тому що там ж можна налаштувати на гендер, який ти шукаєш, і, в принципі, там вже ніби ясно, що якщо хлопчик свайпає хлопчика, що, ну, ніби хлопець свайпає хлопця, що це, ну, ніби люди шукають такі відносини, бо інколи, ну, типу, у нас може бути таке дуже упереджене суспільство, ну, в принципі, буває так, що там хлопці можуть там стидатися, не так якісь, знаки приймати, подавати. Тому, в принципі, для цього питання, якщо з цього боку подивитися на сайти знайомств, то це навіть дуже і дуже корисна штука. Про те, що ти говориш, до речі, недавно дізнався, що гей-гея бачить відразу. От, був один хлопчина, я не буду розказувати там, хто, реально гей він є. Дівчата кажуть, боже, який класний цей чувак. А цей, що гей, каже, дівчата, ви його не цікавите. Ну, як він може знати? Він бачить, оцей, в них є оцей контакт. Там радар якийсь має, що він йому подає якісь сигнали. Є контакт. Він, я розумію, що може язичок десь виставляється. А може це за кульчиком? Мені здається, що геї носять кульчик. Ні, так кульчики не при чому. Ну, я носив кульчик, то що, чекай. Ну, так. Отут, я думаю, що язичок. Може, якийсь оберт очима йде. А може це якось на рівні там запахів якихось, запах, я не знаю. Може, вони звук виділяють, може. Може вони... Дівчата, ви його не цікавите. А може вони просто перед тим трахались? Може таке бути. А потім видавали звуки. А потім так, це й напевне гей. Ні, тут цілком можливо, що типу гей я бачить. Тут ми не сміємося з цього. Ні, це може бути, я не знаю, я взагалі не розуміюсь на цьому, тому що я настільки не розумію, оцих, бо зараз Вадим вас зацьомає, чесне слово. Він вже так треться. Я з вас розпочну, з вас. Я вже бачу, він вже так ножку перекладає. Ініціатор цього діалогу, я з вас розпочну. Тому що одного разу я була на форумі видавців, продавала там книжки, тому що я там працювала, в принципі, в видавництві, і от продавала книжки. І одного разу прийшла просто жінка купляти книжки, мені десь було тоді 22-23, їй десь під 30-ку.
І вона ну, питає мене за одну книжку, за другу. І ну, типу, я їй щось подаю, а вона там ну, ніби отако раз провела по руці. Потім я щось цей, вона мене прям якось прям гладить по руці. І потім і я така, ну, така, типу, що, блядь, муха сидить, ну, просто собі тактильна чувіха, ну, типу, що, ну, хай мацає то руки. Потім починає от шию цілувати. Така, ну добре, цілує. Ну, книжку візьми. Потім дивлюсь, знімає мені джинси. Думаю, ну може дійсно книжка сподобалася. Може хоче дві взяти. Це й дуже, ну ніби думаю, ну я типа терплю. Я хочу продати книжку. О, Роксана, ти далеко підеш. Що собі терпіла? Людина їй гладить ручку, я терплю. Я хочу книжку продати. Я дуже хотіла продати ту книжку. Не продавалась, то була моя просто. Реально гладила руку. Так? Так, і прям так інтенсивно, а потім каже, а що ви робите ввечері? Йдете, можливо, на якусь презентацію? І я така, то можливо, на якусь дуту, маю з друзями зустрітися, все. І ми попрощалися, вона відходить, і люди, які були біля мене, там інші продавці, там менеджер, просто тако на мене втикають, і, ну, а я, типу, взагалі вийду, не подаю, що щось сталося, бо для мене нічого не сталося. І вони такі прям... Ти хоч зрозуміла, що щойно відбувалося? Каже, ти бачила, де її палець був? Ти бачила, що вона тобі язиком вухо вела? Серйозно? Ні, блядь. Я думаю, що то було. Ні, не було. Але насправді я дуже сильно в цьому не розуміюсь, тому що, ну, типу, потім, як виявилось... Ні, це вже інша історія. Я не знаю, я чомусь... подобаюсь дівчатам. Я, ну, типу, так склалося, що в мене була не одна така ситуація. І в мене... Тож якийсь радар маєш. У мене радару ноль. Я, ну, типу, то ти так думаєш, розуміла. Вони щось там саме бачать. Стоїть, продає книжки. Але я просто знаю, що я якийсь певний час подобалась, знала, що я певний час подобалась Юлії своїй, Володимирівні. Ні, своїй подрузі. Ну, ніби, і я така, вау. А вона каже, блядь, як ти могла не помічати? Ти коли там приходила, ну, в мене якраз були мутки з одним чуваком, ти коли там з ним приходила, ти бачила, яка я схарена, завжди сиділа, як ти могла цього не помітити? Я кажу, блядь, я думала, він тобі теж подобається. Ну, а, тобто цей варіант тебе тішив, а вже те, що ти їй подобала, ну це вже таке. Ну, просто... Треба їй вибирати, знаєш. Просто я і, ну, я на цьому дуже не розуміюсь. Я, типу, натяків ноль. І я теж, розумієш? Що стосується чоловіків? Ні, от дівчат. От дівчина каже, так я тобі натякала вчора, а я, блядь, просто, ну, кам'яне лице в неї було. Що вона мені? Чим натякала, розумієш? А що казала тобі? Гладила по руці? Було до сексу йшло, мені здалося. Ага. А я, типу, думав, що їй це не треба. А вона каже, я тобі вчора натякала, а вона просто, ну, ніхуя вже не робила. Ага. Просто сиділа, ну, ага. Кліпнула там. Ну. Кліпнула. Вадим, а ти як натякаєш дівчатам? Як натякаю? Так, тобі є якісь такі маневри? Я закриваю двері на ключ. Каже, зараз буде. Ні, в мене є фішечки, дівчат. Ну, давай покажи одну. Так, хоча б одну, щоб... А як покажи? Щоб дівчата знали, до чого готувати. Ну, на комусь з нас покажи, що ти робиш. То треба двері закрити. Ну, на ключ. Несіть ключ, Вадим сховає. У мене є фішечка, я починаю дихати. Ага, ну покажи. Блядь. Ну, не знаю. Починає дуже жорстко дихати на вух. І вона каже, я настільки жорстко дихаю на вухо, що вона каже, да, блядь, ладно. Ти заїбав. Реально якась сповідь получається. Ну, дихай жорстко. І так сексуально, типу, дихай. Добре, ви такі мудрі, приїбались до Вадима. А як ви натякаєте на секс? Ну, Роксана. То заради чого ми зібрались? Ні, давайте все-таки Роксана скаже, якщо вона вже почала цю тему. Я перша спитала. Ну, мене вже не цікаво дівчата питати. Ну, що? Всім цікаво. Та я вже то... А похлопити кому цікаво, як Оксана натякає на секс? Ну, та ж цікаво. Диви. Та я вже серйозно... Так, щоб ви розуміли, аплодував хлопець Оксани. І він такий, ну, хоч може тут розкаже, щоб я розумів. Ні, розкажи. Ну, то в мене якогось такого немає. Не знаю, якщо в мене вже якийсь такий дуже настрій на секс, то я дуже стою така, типа. Киця, ну, типа. Типа киця. Уркаєш, та, ага. Та. А, є, було там, в мене. А що ти робиш? Та, а що їсиш? А що їсиш? Дам в ліжко. Ні, ну я кажу, в мене якихось таких маневрів немає. Я розумію, оце муркання, я таке теж чув. Типа, дівчинка каже, а що це тебе за гра така настільна? Я кажу, це на велику компанію.
А вона каже... Від п'яти людей. А вона каже, а її двох грати можна? Я думаю, ну ти... Не можна, там ж написано, ти що не бачиш п'ять людей. Я тобі зараз поясню, тут один ходить, тут другий підтримує. Що ти не розумієш, тут треба п'ятеро. Я почав його Оксана, дихати. Розкажи, що як є. Що як є, кажи правду. Я такого голоса не знаю тут в язві. Хлопець Оксани, дай, розказуй. Або, що або таке? Кажи, або я вийду на сцену. І ти мені... Ходи! І ти покажеш кращі пози в сексі. Кращі пози в сексі вже розказала Оксана. В неї в близьких друзях збережені. Та. Наші патреони вже знають. Ну добре, ти соромишся казати, як ти натікаєш, так? Ну я ж сказала, що в мене дуже стає грайливий настрій. Я там така, ну дуже така няшна, така зразу... Ну такі стосунки мають. Відки господи. Оксана! Ну, ти або кажи правду, або зараз я вийду на сцену. Юля, а ти як натякаєш? Та по-різному. Залежно. Я взагалі, я всім, я всім... Ай, та ну вас. Ну, вона м'явкає, ти починаєш гавкати, так? Так. Як натякаєш, серйозно? Ну, та по-різному. Залежно від... Давай, перед тобою от є, от твій партнер. А от бачиш, коли приходить це таке незручне питання. Дивіться, ми коли... всі знаємо, хто ти. Коли приходиться до діла розказати, і коли ставлять таке запитання, ти просто в ступорі. Ну, я не знаю, що сказати, тому що воно якось на таких відчуттях йде. Так. Типу, щоб зрозуміти, ну, в принципі, вона, як ти зі сторони виглядаєш. Я зі сторони взагалі можу виглядати як урига в той момент. От, що ні, ні, а раптом? То, що як ти кажеш, Кіті, я думаю, дівчата зі мною погодяться, дівчата, що ви теж всі якось те кохання. Я зараз бачу, буде кохання. Як ці троє дівчат сидять і такі... Ні, ну, то ви, да, муркай, ви всі муркаєте, да, якось таке кохання? Скажіть, муркніть, якщо це правда. Ну, та ясно. Це правда. Правильно? Вона ж теж вам мурчить. Теж вам мурчить. Чи ви ще не мали? Може... Я хочу, щоб було. Ну, не спіши ситуацію. Не я переживаю за їхні відносини більше, ніж за свої, знаєте. Хочу, щоб вас було. Ну, він тепер знає, що треба дихати, якщо що, в любій ситуації. А вона знає, що треба м'явкати. Ну, я уявляю собі. Вже не зле. Мяу. До сексу так далеко. Просто. Так, а він інгалятор шукає просто. Інгалятор. Інгалятор, так. Так, є донати. Людина задонатила нам 1000 гривень і написала... І підписалася як «Дайте Ковалику», а повідомлення пару копійок, щоб не пропускав кружечки і прокидався раніше, а то в нього ранок часто після обіду. Ну, добре, я це передам обов'язково. Олексій задонатив нам 1000 гривень, дякуємо йому. Мама Вадима задонатила нам 1500 гривень. Давайте поаплодуємо мамі Вадима. Я знаю свою маму, вона скаже завтра, щоб я скинув назад. І вона написала, зібралися люди з дитячими травмами посміятися над іншими людьми з дитячими травмами. Так і є, ми всі чуть-чуть травмовані. Антон Копаниця задонатив нам 350 гривень і написав, ось який насправді найкращий склад коміків. Це сьогодні, слава Україні, героям слава. Героям слава, дякуємо. І Ніка задонатила нам 10 гривень, а я нагадую, що за найбільший донат людина отримає марку «Руський воєнний корабль, іди нахуй». І щоб стати претендентом, потрібно задонатити як мінімум 1501 гривню. І нас зараз дивиться 205 людей. Дякуємо. І 116 вподобайок. Давайте ще тих 84 прожмемо, щоб було 200. Я такий супер, молодці. Дякую. А я хочу нагадати, що ці гроші ви нам надсилаєте не просто так. Сьогодні ми збираємо кошти на потреби військової частини 7292. Я запам'ятала. Так. Там служить однокласник нашої Роксани, тому ми знаємо, що кошти справді підуть на закупівлю військових автомобілів, які зараз нашим хлопцям просто необхідні. Всю суму ми поділимо 50 на 50, 50% піде хлопцям. Дякую, дівчатка, дівчатка. Не йдіть. А 50% тут Вадим. Мені цікаво, що офіціантка могла такого сказати відвідувачам, що вони з'їбались просто. Ви не муркаєте, значить ви виходите. Дівчата, ви тут зайві. Все добре, ну типу, що? Я продовжу. А 50% ми беремо на розвиток нашого молодого каналу. Так, дівчата, якщо це для вас принципово, я не буду читати донати.
все ясно, отак от можна знайти кохання на язві. Я зараз теж туди побіжу, там три дівчини. Ні-ні-ні, він справиться сам. А ще не забувайте підписуватись на наші соцмережі і на Патреон, тому що, як бачите, на Патреоні дуже різні інтимні речі відбуваються. До речі, і стосовно інтимних речей, Роксана, а ти як натякаєш на секс? Я ще хочу додати, що нам там донатив Антон Копаниця, який і донатить нам часто, і є нашим патроном на Патреоні. Я можу розказати, ну, типу як, це було... Я, як і Оксана, мабуть, натякаю на секс просто, типу, тим, що така от прям максимальна киця, але одного разу... Максимальна але киця? Одного разу... Це шерстю харкаєш. Максимальна киця. І всюди розкидаю свої волосся і скапляю. І по кутках. В мене є лоток. Все нормально, я навчена. Ні, одного разу я вирішила собі трошки погонити, і він щось писав, ну, типу, щось спрацював, і я просто підійшла, і зі столу все нахер. Але, ну, типу, там не було компа. І ти перед тим спеціально забрала все. Да, і типу вистрибнула на стіл. Він такий, блядь, я ці сторінки перескладував. Тисячу, типу, він роздрукував, він ксарив якусь книжку. Боже, ну, типу, ніколи не спіть з істориками, будь ласочка. Добре. Серйозно. Не буде. І він, знаєш, і він, ну, типу, поскладав по черзі, і я, блядь, ото все нахуй, і сексу не було. Він просто був такий схарений. Ну козел, ну ти подивись. І я, блядь, після цього випадку не експериментую. Але, блядь, я одну таку історію згадала. Але я не знаю, мені здається, що я її притримую на майбутній, на якісь майбутні стріми. Зараз люди прийшли в костюмі. Ні, це буде... Це буде анонс. Ну, типу, це реально. Я не дивіться, знаю. Що лишилося замість цього? Фантоми лишилися. Їх хтось поцілував, і вони перетворилися в пиво, знаєш? Це все для тебе, Вадим. Їх поцілував Андрій Мацола. Перша приват. Цих би ти зацьомав. Ну, продовжуй там про секс, так? Там було про секс, але там було не... Ні, я цю історію притримую. Ні, розкажи. Вона занадто трешова. Я, якщо чесно, навіть думаю, що вона занадто трешова. Давай ти хоча би задонат. Дивися, давай ти трешову історію, тоді ми ще три трешові історії. Ні, добре, тако. Якщо хтось кидає 2000... Тоді ми розказуємо 4 трешові історії. Я скажу, ну, як чекай, я... Ну, чекай, ну куди трешові? У мене нема трешового. Придумай. Розкажеш її історію. Чесно. Перекажеш моєї, тако, блядь, мені це переказувати. Ну, для мене це трешова історія, але я дарма це сказала. Давай тако, 2000 гривень, донат, і розказуєш історію. Давай. Все? Ну, домовились, вже сказали все, так. Ну, окей. Але дві. Одним платежем. Не такий, дійте там. Дві. Все, чекаємо трошову історію 2000 гривень. Блять, але так обідно, хлопці на культурній обороні. 15 000 я роздіваюся, тут 2000 розказую. Так вони не роздівалися ще ні разу. А до речі, ще не роздівалися. Вадима просили в Дрогобичі, але... 15 000 ми роздіваємо Дюнька. Не кісь, що... Ну подивись, як він добре вдіти. На нашого. Подивись, як він запхав далеко ту сорочку. Ми поки її почнемо виймати, то вже... А ми будемо роздівати Дюнька, то треба більше грошей. Ну добре. Тоже на Патреон ми завантажуємо. Дивись, вже дві дівчини вийшло, я зараз почну роздіватися, то хлопець почує. Вони вернуться, вони... Зараз, може, хтось поцілує склянки, запахне жареними, вони вернуться. Вони прийдуть? Вони, так, це ж пиво стоїть. Я вже до них просто дуже звик, якщо чесно. Він ще на щось розраховує просто, чесно кажучи. Чесно, відверто. Але давайте трохи, може, повернемося до теми, бо я вже жалію, що ми зайшли так... Тіндер-побачення. Тіндер-побачення. Просто, я не знаю, ніби чи звертаєте ви зразу увагу на якісь... Родинки. Ні, от просто навіть як людина пише своє ім'я. Звичайно. Алекс... Алекс, да. Новін Саня, новін Алекс. Але, або це знаєш як Нік, Ніколас, Ніколай, там ще щось, блядь, це і так не зміни того факту, що ти Микола, що би ти там не виписував. Дівчата, щоб ви розуміли, мені тут писав Серго. Серго. Серджіо. Або я ще бачила таке, як Антуан, люди, Антон. Як люди обігрували своє ім'я Роман, як Ро. Мен. Типа і мен як чоловік. Типа він і роман, і чоловік, і це вдва в одному, і англійська розкладка, або
Борис Лав. Mm-hmm. І типа як Лав. І так, ну, це так жахливо якось. Прикольно, це ім'я і місце народження зразу. Ну, я думаю, що... сфера захоплень, в принципі. Ні, просто, ну, мені здається, що навіть по такому, по такій штуці, як людина сама підписує своє ім'я, вже зразу можна, ага, Роман, чоловік, зразу мінус. Ти вже навіть фотки можеш не гуртати, опис не читати. А описи, це мені здається, взагалі окрема тема. Це окрема. Це, я, собі, я собі скріншотів не робила, між іншим. Зробіть опис, зробимо наступний стрім, опис. Але так. Я небагато, бо розумієте, що один день там тільки сиділа, ну, не всі перлини виловила. Давайте в цьому озері. Давайте так, дівчата, дік-піки. Не було. Не було. А й в Роксані прислали недавно, та, розкажи. Так, недавно прислали, але не свій. Роксана, чого в тебе таке цікаве життя? У мене не таке цікаве життя, як здається. Тут просто, я просто стара насправді. Дік-пік ти отримала, так? Назарю. Оцей? Ні, просто це людина, це просто лисий, це річ. Почекайте, я хочу послухати про дік-пік, давай. Та ні, ну просто зникаючу фотографію, ми якраз, до речі, їздили в Другобич на культурну оборону. То може хтось з них, якщо зникаючи. І були там щось там на заправці, і дивлюся, мені якісь зникаючі фото прислали. Я таке відкриваю, я така, о, і скажу, всім похвалилась, мені дік-пік прислали. Зникаючи, але встигла всім показати. Ти хоч заскрінила? Ні, я не хотіла, щоб людина думала, що я скріню, бо там же вибуває. Роксана, можна тебе чуть-чуть перебити? Так. Імбир задонатив нам 2001 гривню і написав «Розказуй». І поставив смайлик. Все, давай, клас. Вибач, але мусиш зараз перебитися на цю історію. А це ну, типу, просто ви говорили, як там натякають на секс, і я подумала, блін, а як в мене, ну, тому що потім, коли ви в парі, ну, Оксана права, і, в принципі, натякати на секс, це можна просто там, типу... Ні, тут вже все ну, ясно, ходи, так, повечеряли, пішли спати, ну, якось, там... помили ноги вже, в принципі. Так, так. Тут якось все ясно. Тут, і я почала згадувати, ну, ніби, от як... коли перший секс був, і за яких обставин, от я вирішила, що окей, я, ну, типу... Ще буду цим займатися. Так, що ми переспимо. І, ну, ніби, зазвичай це все було дуже гарно, ну, типу, якось, і, типу, і природньо, але в мене, ну, типу, були... Ну, це вже май... Ви були на вулиці? Ні. Ну, в мене були стосунки, ну, вже починалися вже як стосунки, ми вже, можна сказати, там зустрічалися, він навіть в компанії там друзів сказав, що та, типу, ми зустрічаємося і все ок. І, ну, типу, ми вже почали, ну, ясно, що говорили вже на якісь там теми, але я бачила, що одну тему він уникає, він майже ніколи не говорив про свого тата. Ну, типу, щось, ну, типу, майже ніколи не говорив. А що тобі до його тата? Це, як та це я пов'язано з сексом? Ти трахатись хочеш, чи ти хочеш сім'ю його знати? Що тобі до тата? Я, ну, типу, але одним словом, я ще якось була не готова, мабуть, але він, я пам'ятаю, він в мене ночував, і в нас щось, типу, обнімашки, то все, але ми в ту ніч не переспали, але щось там на ранок. Нагадався. Ми почали щось там говорити, і він, ну, типу, каже, ну, типу, щось далі розмова з його татом пішла, і він мені каже, ну, я не хотів говорити, щоб тебе лякати, мій тато сидить в тюрмі за вбивство, другий раз за друге вбивство. І ми переспали. Чисто... Ну, ось, хлопці, занотовуйте і пишіть. Я думаю, що я... Ну, типу, що в мене проблеми. Тобі треба... може, трошки стало його жаль. Ні, можливо, типу, через те, що він відкрився перед тобою. Він дуже подобався, і ми потім... Та, він став ближчим до тебе. Просто. Мабуть, що так, але, ну, типу, мабуть, що в цей момент це було так, але я от, ну, типу, потім себе аналізувала, і от зараз, коли думаю про ту ситуацію, блядь, іменно цей момент, блядь, іменно після цієї але розмови. Але диви, як запам'яталося, ну, як би ти інакше. Та знаєш, так запам'яталося. А як ви потрапилися? Він сказав, о, дивись, мило впало, чи ж. А де ти цього навчився? Тато розказав.
Боже, ну, скажи, цей секс був незабутній? Незабутній секс? До речі, да. Ну, як гарно секс, все було, так? Вибачте, дівчата, як так, про так. секс можу сказати? Це було незабутнє. Ну, отак. Отак. Коли партнер по сексу говорить, що його тато сидить за другою бабою, це незабутнє. Це незабутнє, але в загальних, в домашніх умовах, ліжечко, трошки вікно відкрити, щоб скознячок був... Комарик якийсь там летить. Комарик, ну це, ну, виключити світло, щоб комарики, да? не летали. Можна в таких умовах, звичайних, банальних умовах, зробити секс незабутнім. Можна чи ні? Можна. Як, дівчата? Як? Дівчата такі. Можна. Можна, так? Ну, тобто може бути таких. Чи незабутньо це десь? Природа, літак. Це незабутньо, тому що зазвичай секс в громадських місцях абсолютно хуйовий. Та, це я абсолютно ну... незручно, некомфортно, і це просто... Ну, я як пішохід звичайний, так. засуджую тебе. Не їбіться. Ну, типу, я не знаю... Ну, мені обідно. Ну. Тоже хочу. У мене прям не то, що великий досвід, але там завжди хотіло щось трохи поекспериментувати, але, блядь, я чисто так. Просто... Як для галочки, щоб потім було веселіше грати гру «Я ніколи не», знаєш, типу, за громадських місцях. Ну, типу. А ти була, так, в громадських місцях мало кохання, так? Слухайте, блядь, я або донат найбільше. Ні, реально, скажи, де. Ні, нам цікаво. Скажи, де, щоб я там не ходив просто. Або навпаки, щоб прийшов, там та аура. Та ні, все, ну типу чесно, одної трешової історії. Це не трешова, то всі, ну, ну, ви ж теж десь, так? Ми хочемо тебе пізнати, Роксана. Не треба мене пізнавати таким чином. Мене, ну, ви розумієте, що це і мої батьки подивляться. Папа, твої... а ти мав секс в громадському місті? Твоя мама дивиться і так. Якщо в кімнату двері відкриті, рахується громадським місцем? Ну, в принципі. А якщо, ну, типу, там хтось є в сусідній кімнаті? Ну, так, рахується. Якщо є люди... Все, дивися, Вадим... А, ні, є, все є. Тоді по факту. Дівчата є. Вадима було, признався, признався, нічого не сталося. Ти кажи. Гуртожиток. Та я хочу подивитися на нього в цей момент. Дівчата є. Гуртожиток спав сусід мій в цей момент в наушниках. Це як в кадешевій сім'ї. Серйозно? Я мав кохання, чувак спав в наушниках. А ти міг розслабитись в той момент, знаючи, що... То я міг, він ні. А він теж хотів розслабитись. А то було з ним? Я розслабився, офігенно розслабився. Ми випили по два гаража з дівчиною в парку. То тебе так від два гаража... Та мені що, це гуртожиток, знаєш. Він собі... Ми ж не можемо нікуди піти. Та може? Ні. Я хотів... Він не міг вже я в той момент. Вадим закрив двері і сховав ключ. Я хотів, а до речі, я двері закриваю. Сука, пусти. Я хотів, щоб він заздрив. А ти такий, знаєш, якраз на ній кажеш, та почекай, зараз я закінчу, відкрию тобі, що не можеш почекати. Ні, вона просто, ну, вона там лежала, да, внизу, і вона мені каже, а цей хлопець... Там внизу. Цей хлопець нічого не буде казати, а він вже тут, ну, і поки нічого не каже. Там будемо бачити, поки що нічого. Може, повернемося до Тіндера, що там в тебе по описах? То що там на скріні? А, та таке, не таке цікаве, ніж те, про що ми зараз говоримо, чесно кажучи. Це інше, про що ми будемо говорити, це буде дуже цікаво. Та, от часто пишуть, часто в описах пишуть хлопці, що вони айтішники, але прям оцей написав айтішник із плюсів, наче все. Ну, а чого так пишуть? Ну, що такого? Ну, айтішник це дійсно плюс. Дівчат, айтішник. Ну, то подивися, йому 18 років, плюс? Він айтішник. Закінчив коледж. Айтішник це плюс? Помножений на косинус? Ну, ні, айтішник це плюс. Це плюс чи мінус? В якомусь плюс. Сенсі? Та, бо тут так солідно вже звучить. Зараз якраз в умовах війни, то дуже прогресивна сфера. Та й... Та, за будь-яких грош. Умовах айтішник це охуєнно. Будь-яких умовах. Mm-hmm. Дівчата, вас є хлопці? О, добре, тоді я закриваю їбало. І вертається до вас. Тут хоч такий приблизно, ну, мені під силу. Перепрошую. А вас є, хлопець? А вас? Ну то... Нічого, я нічого не мав на увазі. Але скажіть, вас хлопці-айтішники чи ні? Та ні. Нема хлопців. Ти їхній хлопець сьогодні. У вас чоловік айтішник? Вони просто сказали, що айтішники – це супер. Військовий? Дуже прямо, давайте поплодуємо. О, як гарно. Давайте поплодуємо. От, айтішник – це завжди плюс величезний для того, що, ну, бо це людина точно при баблі. Якась мінімальна ставка в них є, тобто там $1000. Ну, добре, це завжди, типу, так солідно звучить, але по тому фото, що я бачила в Юлії, там, де писало айтішник,
він щось не дуже косить під айтішника. Якраз нормальна фото. Ні, ну якась тонка шторка така, не для айтішника. Ні, ну він не заморочувався, він собі не робив фотографії з біцепсами, він просто себе сфотографував. І дивись, і ніяк своє ім'я не виділив, вже не зле. Але російською, фу. Нікіта. А чо Нікіта? Микита? Микита має бути, так. Микита дуже гарне ім'я. Знач, по підписах. А як ти кажеш, не показано, що він айтішник? Він мав біля ноутбука. А він написав сам айтішнік. Написав шнік. Боже, а мене так забавляє, я коли перший раз реєструвалася в Тіндері, це рік тому було, чи півтора, то там перший було такої раз було штуки. Кілька, так? Кілька разів реєструвалася. Два. Зараз другий. І там не було такої штучки, там зараз якісь такі плашки появилися, і там можна, типу, вказувати таку прям основну інфу, там, не курю, п'ю алкоголь і всяке таке. І я перший раз так зависла, тому що... І знак зодіаку можна вказувати. І я так зависла, тому що там було тако, не курю, рак. Думаю, блядь, нічого собі щирий тіп. Прям зразу попереджає, а потім така, бля, по гороскопу рак, не курить. Ну, блядь, ну міг хоча б розкинути ті плашки якось тут трошки між собою. Гомосексуалізм – діва. Що можна так? Коротше, дівчата, я чула, що ви там дуже з хлопцями переписувались, просто щоб там зв'язати якусь розмову, зрозуміти їх трішки. Я, коротше, пішла дуже класним методом. Мені пишуть привіт, я відписую привіт і пишу стандартне всім повідомлення. Можливо, це звучатиме банально, але ти знаєш, я останнім часом замислююсь над тим, чи можна знайти кохання у соціальних мережах або на сайтах знайомств. Так загрузила зразу з самого початку. Ну так. І ще враховуючи те, що я написала, що я журналіст, було дві реакції. Ага. Ахахахаха, ага. То що якесь опитування, а я сижу на дивані, ахаха, звичайно, ні, це стрім, опитування. Блядь. І другі мені дуже щиро відповідали. Я зараз познаходжу ці дуже цікаві, коротше, мемуари. Було таке, що мені просто відписували так, ні, це не цікаво, то не наша історія, а були такі, що мені просто писали петицію, і я була вражена від того, наскільки в нього було купа вільного часу. Отже, дивіться, я вам зацитую. Якщо чесно, то я теж думаю над цим питанням, я думаю, попала в точку. Вадим. Думаю, що так. Але не все так зразу. Просто переписуючись, може виникнути легка симпатія, а вся інша магія відбувається під час живого спілкування і пережитих разом позитивних емоцій. Або може бути, що побачите один одного і моментально хімічна реакція зроблять своє. Правда, не вірю в таке. Якщо раніше люди знаходили свої половинки в близькому оточенні, однокласники, однокурсники, жителі одного району, він ще й це все писав з розділовими знаками. Я була просто в шоці. Це дивина, як для Тіндера, мушу визнати. Це Баду. Розділові. Добре. Тим більше. То зараз ситуація трішки змінилась, і думаю, в соцмережах знайти кохання реальніше, ніж серед однокласників, однокурсників. Чуєш, а в нього прізвище не Авраменко там? Іванків. І, до речі, він мені оце все написав, запитав мою думку. Може, у мого брата таке прізвище. Покажи, будь ласка. То, може, Діма? Ні. Якщо Діма Іванків подивиться колись цей стрім, знай, що ти дуже мудрий хлоп, тому що він настільки культурно і класно відписав, він аргументував свою позицію, бо решта там був треш. Там мені писали голоси: «Ге-ге, а ти на що мене то питаєш?» Або: «Ну то я вірю, а ти?» Чуєш, а може по відеозв'язку дзвонився? Я кажу: «Та чекайте, ну то де ти спішиш?» Тільки познайомились. Ти тільки знаєш, що мене звати Оксана, мені 23 роки, я журналіст, і я цікавлюся, чи можна знайти кохання. «Ні, ну давай я тобі тако відповім на питання, але по відеозв'язку». Я кажу: «Можете спочатку якось познайомишся?» То ловушка. Звичайно, що ловушка. Я от думаю, моя проблема тіндерів в тому, що багато чоловіків в тіндері і в Баду шукають для сексу. Звичайно. А я реально шукав там. Мені там так писали. Кухання. Секс цікавить, секс через є. Думаю, секс мене не цікавить. Ти кажеш, можна кілограм, так? Секс мене не цікавить. Що важче, кілограм сексу чи кілограм вати? Чуєте, в мене було ще таке смішне привітання. Коротше, там всі пишуть: «Привіт, тебе гарна посмішка, або там красиві очі, познайомимося, ла-ла-ла». І тут мені приходить це дуже цікаве. Я не думала, що так ще пишуть. «Привіт, переглядав твої фото і виникло у мене таке питання. А це не ти то сьоме чудо світу, мені тому що не можу перестати милуватися тобою? Я сижу і думаю, сьоме чудо світу, чудес же ж є сім, я йому скріню цей список,
І кажу, яке із них... Ти що, ти йобиста, Оксана? Він каже, ти що, не вважаєш піраміди? Я кажу, яке із них я? Може, маяк той, чи що? Що з цього списку я? Він прочитав і нічого не відписав. Ну, ти й гурила. Ти й гурила. Я вирішила, що... Я взагалі люблю до всього підходити прям так, складати по пунктах, відповідально. І я склала... Це для хлопців. Це дуже суб'єктивно, але це такий список, варіанти початку розмови від норм. Слухайте. До прям дуже хуйово. І так, привіт. Це вже норм. Хуйово. Ні, норм. Так. Привіт, красуни. Погано. Доброго дня, чарівна панно. Ой, Боже. Хуйово. Я би не сказала. Блять, це суб'єктивно. Ти свій список склала? Мені привіт, красуни, сподобалося. Що таке? Привіт. Ти така яскрава, що в мене аж лампочки мигають в кімнаті. Цікаво, чи ти зможеш підігрівати каву своєю енергією під час наших посиденьок в кафе? Дуже хуйово. І попередній варіант з уточненням, що це філіжанка кави, прям дуже хуйово. Це мій особистий рейтинг хуйових підкатів в Тіндері. Вони нестандартні, тобто ти зараз назвала нестандартні. Це я вибрала свій список. Привіт, найадекватніше. Ну, чесно, стандартне привітання, просто чисто по-людськи. Мені писали, привіт, мабуть, для того, аби дізнатися, як в тебе настрій, то ще зарано. Що ти любиш їсти? О, це я люблю. Це я люблю. Це, може, ти писав мені? Що ти любиш їсти? Тут хлопці теж можете навчитися. Але для мене це норм. Це офігенно. Це би було вперше. Це було б рейтинг, якби мені хтось так написав, то був би рейтинг від добре. Да, чому добре? Тому що коли дівчина каже, що вона їсть, ти вже відповідно розумієш, хто вона є. Якщо вона тобі каже, що вона снідала там хусь наш чим, да, то ти розумієш, ага, вона... Це дослівна цитата. Хуй був на сніданок. Да. Якщо вона каже, я їла, ну сьогодні що, просто пюрешечку з котлеткою з'їла, о, то це мій контингент. Да? А якщо каже, якісь там хлібці і авокадо з соусом макадамія... А ти такий, блядь, авокадо 70 гривень, ні, то є задорого, як вона кожного дня то їсть, а не знати, якщо вона ціле з'їла, боже. Мені подобається, коли дівчина каже, їла хліб таке чисто, води випила, та пізна. З мальцем намастила. Але тут теж ніби себе не поважає. Ні, я жартую. Насправді, по їжі видно, яка дівчина. По їжі видно. По дівчині видно, яка їжа. А такої каже... А такої каже, я люблю суші, то зразу в топку? Та яку топку? А куди? Просто квадрат свайп. Суші. Зразу квадрат суші, так? Да? Ні, суші це супер, це може собі дозволити кожен чоловік, правильно говорю? Ти показав на стіл, який пустий. Ну, там щось було. Але ми бачили, вони їли морозиво. Морозиво, так. Ну, морозиво? Морозиво, киваєш, морефайно. Суші треба, дівчат треба балувати теж, я розумію це. І що, пацан теж хоче суші деколи з'їсти, нічого страшного. Біля неї. Та, Вадим Ковалик, що там з донатами? Не було нових донатів, і хочу сказати, що у нас до закінчення стріму трішки менше, ніж 24 хвилини, тому, дівчата, напевне, наголосіть ще разочок, який у нас приз та на що ми збираємо гроші. Сьогодні людина, яка кине нам найбільший донат, отримає славнозвісну марку «Руський воєнний корабль». Збираємо ми на військову частину для того, аби хлопці закупили військові автомобілі і мали як проводити свої спецоперації, аби ліквідувати всю непотрібну нам русню на нашій території. Ну як всю непотрібну? Просто всю. До речі, так. Абсолютно всю під ноль. Кошти поділимо на половину, відправимо половину хлопцям, для яких збираємо, половину використаємо для розвитку нашого молодого каналу, аби можна було творити побільше контенту, який ви зараз споживаєте. Ми сподіваємось, він вам подобається. Всі посилання, куди можна донатити, є під описом під цією трансляцією. Обов'язково ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тому що ми регулярно випускаємо контент, щоб балувати вас. Ну і інстаграм, бо там стільки сторіс робиться. І для близьких друзів теж, а близькі друзі ми додаємо наших патронів. І ще я закликаю зараз тих, хто нас дивиться, в коментарях написати, чи ви вірите в те, що можна знайти кохання в соцмережах, і чи є у вас такий досвід, і чи
Ну, розкажіть якісь свої історії, ми то все потім обов'язково прочитаємо і на наступних стрімах, які в нас відбуваються щонеділі з офісу о 15:00, ми будемо трошки коментувати, що ви там нам понаписували. А я... Так, дівчата, Інстаграм ще є, є така соціальна мережа. Є. Тут є багато експертів, кажуть, які фотки потрібно лайкнути, щоб зацікавити дівчину. І хтось каже, що треба з кінця дві фотки останні лайкнути. Не працює, не працює. Особливо, якщо в неї 1000 фоток. І ти, ні, це не нормальна тема, хто б це не сказав. Хто б це не сказав з залу, це лякає. Це означає, що ти все глянув. Це означає, що ти все глянув і, блядь, догортав до кінця. І це так думаєш, боже, скільки він гортав, що він з тими фотками робив? Чого він так довго завис на тих фотках? Чи ж, Роксана, чого він вибрав саме ці дві старі фотки, де я найгірша? Та мені 15 років, він педофіл. Догортав до 2008-го. А ще дуже сильно лякає, коли одну фотку... Де я в бедровках! Одну фотку лайкають 2 години тому, а іншу фотку зараз. І ніби ну, 2 години сидів на сторінці. Ні, ну це чекається, типу він чекав реакції від тебе. Ні, ти не відреагувала. Не факт. А що я мала зробити? Ну почекайте. Нема писаних правил, що хтось тобі лайкнув фотку і ти маєш лайкнути у відповідь. От дивись. Нема писаного. Покажи мені. Якщо хлопець подобається, та, фотки в інтернеті, треба лайкнути навзаєм чи ні? Не обов'язково. Я, ви ну, як робите? В мене так не працювало ніколи. Я так не робила. Я так робила. Я робила. Якщо я дивлюся, що в мене якийсь прилетів лайк, я така, хтось мене лайку, ну, зараз подивлюсь. Дивлюсь, такий ще й нічого. Ну, і навзаєм, так? І навзаєм я його лайкую, він підписується, я така, що підписався, ну, все ясно. Я типу, там приймаю запит або ще щось, і мені пише, привіт. Або, наприклад, реагує на сторіс, і я така, о, починається. І все, вже не відписуєш. І зав'язується спілкування, якщо подобається. Зав'язується? Та, було таке, що зав'язувалося в Інстаграмі спілкування? Було, але нічого толкового з того не вийшло, а ну, ти... скажімо так. Ні, то було, я теж лайку періодично, там якусь кілька, вже ні, але так робив раніше. І навзаєм відповідаю, якщо бачу, лайкнула, роблю теж приємно, лайкаю. Ну, бо ми ж, це соціальна мережа, для чого вона треба? Вона має ж бути активна. Так, відповідаєш. Відповідаєш на сторіс, щось реагуєш, людям це подобається. А це добре, коли ти зайшов, там щось лайкнув, відреагував, тому що багато дівчат мають спеціальні програми, в яких вони відслідковують, хто відвідував їхню сторінку. Що? Добрий день. Добрий день, до речі, так. Справді є таке? Ви знали? Ви що, не знали? У вас є дівчат? Програма, де відслідковують. Ні, серйозно. Такі, хтось... принаймні, та хто колись... признається в тому? Колись але... були. І типу, і знаєш, вона така колись сидить? Колись були. Блядь, сама втіхаря, певно, проглядає кожного дня. Що за програма? Це, боже, це якщо я заходжу до когось на сторінку регулярно? Це, я не знаю, це може висвітлюватися. Я пам'ятаю, що таке колись було. І прикидаєш, от ти заходиш, зайшов Вадим Дзюнько на мою сторінку. Я така, 16 от козел, ще й не лайкнув. Я зайшов, може, по своїх справах просто? Які тебе можуть бути справи на моїй сторінці? Може, він забув щось там. Якісь питання рішав, ти зразу лайк. Я щось собі робив, що мені треба. Треба було подивитися, коли тебе день народження, щоб тебе привітати. Там, ну, мало лі, от просто погортав, так, щоб там, ага, часто знайомився з інформацією. Ще є така штука обідна, коли хтось відписується від тебе. Є відчуття, що ти не допрацював. Знаєте, що я роблю в тих випадках? Якщо я замічаю, хто від мене відписується. Відписуєшся навзаєм. Ні, я просто баню за порнографію. Типу, неприйнятний контент, поширення порно. Коли відписуються від тебе, ти думаєш, блін, а що я таке? Чекай, та сторіс за фішу і херова, чи... Та, є таке. Ти починаєш працювати над собою. Ні, але в результаті нічого не змінюєш. А я така дивлюсь, хтось відписався, думаю, блядь, чого я раніше це не зробила? Це мало зробити я. А тут такий удар в спину. Бань за порнографію, це теж удар в спину. Я, чесно кажучи, як від мене відписується, не відписуюсь, бо мені здається, що та людина, яка відписалася, вона потім то якось провірить і мені буде ніби, ну, незручно, я не відписуюсь. А вже там десь через місяць, через два, якщо немає цікавого контенту, то відпишуся. Мене тратують такі люди, які дивляться всі твої сторіс, я це бачу, а вони не підписуються. От Валентин я... Перус, наприклад. Ну, наприклад. Але таких людей є дуже-дуже багато. Я теж, я цього взагалі не розумію, тому що коли там, наприклад, мені скидають якийсь сторіс, щоб я глянула, я шарю, що я на цю людину не підписана, я не зайду, я скажу, зроби мені запис екрану. Але я, щоб зайти, спозоритись, що я на людину не підписана. Ти серйозно? Та, я не палюся. Ну, а на що мені я це? Я до всіх заходжу. Я до всіх заходжу теж, дай 5.
Да й 5, треба заходити до всіх. Вважайте з тими своїми дотиками. Я до всіх заходжу, тому що, ну, це немає. Є таке, що поширюють сторіс, типу, треба заходити, робити активність, піднімати людям. То правда. Так, давайте так, вирішимо до якоїсь висновку, дійдемо в соціальних мережах. Знайти кохання, ми можемо? Можливо, є прямі докази в Оксани знайомі, в мене знайомі, можна. І но в мене навіть одна пара. На 100 неадекватних людей, бачиш, тільки 4 адекватні. Так, і я теж хочу це підтвердити, що мені здається, що дуже багато людей, які таки знайшли кохання, дуже багато всього перелопатили. Тому що там фішка в тому, ми робили в Інстаграмі опитування, і я там подивилася, що там було опитування, скільки у вас було побачень, ну, наприклад, з Інстаграму, з Тіндера, там 1, 3, 8, більше 8, і там один чувак вибрав, типу, більше 8 і все по максимуму. Я його замітила, бо він був єдиний, хто ходив на стільки побачень. І в нього в кінці було, ну, типу, в кінці ще питання було, хто з вас зустрічається з людиною, з якою познайомився в Тіндері, і це теж був той самий єдиний чувак. Тобто, треба тобто він дуже... єдиний, так? Він єдиний. Ну, ні, там було щось там 2 чи 3, але це просто людина, яка реально більше 8 раз, як мінімум, ходила на побачення, і, ну, типу, 8 і більше було. Це значить, що, ну, типу, скільки... всього треба, скільки це, а скільки різних переписок не доходить до побачення, тому що до побачення так може дійти там 1 на 10. Отож, я вважаю, що це можливо, але що це просто піздець, це робота, як важко. Це реально, це звільняється і тако сиди, такого, сьогодні Тіндер, Баду, такий, всі можливі гаджети біля себе поставив і просто працюєш прямо на результат. А так, то я прям в це... А то не свідчить про якусь хворобу? Що ти, ну, тобі нічого в житті не цікаво, тільки знайти собі в Тіндері? Ну, може, людям так і попадає, знаєте, чисто випадково. Ну, я вірю в то, що раз в якусь тисячу бувають і такі ситуації, що ти, типу, заходиш, бачиш профіль, свайпаєш, у вас меч, ви переписуєтесь, йдете на побачення, і все закінчується весіллям і народження дитини. Я вірю, що і такі історії були, але я прям думаю, що це, ну... Ну, дуже рідкість. Важко. Так. Я більше притримуюсь того, що на цьому аспекті, там, наприклад, якщо ти без другої половинки і бути в якомусь максимально активному пошуку, весь час про це думати, всі свої сили на це спрямовувати, це буде неефективно. Просто потрібно собі в голові візуалізувати, яку тобі себе бачиш людину, або хоча б яку ти поведінку хочеш по відношенню до себе, нести це все собі в голові, і рано чи пізно те, що має бути твоїм, буде. Чи ти познайомишся в Тіндері, на Баду, в Інстаграмі, чи там десь в трамваї, чи, наприклад, сьогодні на Язві, на немає різниці. Тілька, не піднімай руку, перебивай. Та ні, так говорить людина. Я про це, що реально мені здається, що можна знайти кохання в інтернеті, тому що є купа сором'язливих чоловіків. Як правило, ж звикли. Так. Хлопці мають перші кроки робити. Є, я бачив не раз на власні очі, як хлопці до лавки підходили, де дівчата сидять, і ой-ой, давайте з вами щось тут чилити туди-сюди, дихають на вухо, так як я це роблю. А є такі, як соціальні мережі, це розради для тих, трошки сором'язливий. Хто не підійде хто до не лавки підійде. Ніколи. І от, він же буде, він проявить свою активність, але не зараз, не на початкових етапах. Так, але єдине це то, що різні, максимально різні люди можуть попадатися, ті самі дікпіки можуть приходити. Є дівчата, наприклад, або хлопці, які там, ну, можливо, не готові до якихось слів чи до тих самих зображень. Просто потрібно бути готовим, розуміти, який ти мережі чи в якому ти додатку перебуваєш, і дбати про свою безпеку, не бути якимись там надто наївними, трішечки зважувати за і проти, тому що, ну, є і різні шахраї, і різні збочинці. Mm-hmm. Ну, теж дуже погана історія. Я сподіваюся, що таке ні з ким не трапляється, але все ж таки довіряй, перевіряй і більше-менше дбай про свою безпеку, тому що береженого Бог береже. А мені здається, що дуже важливо нормально, дійсно, як ми говорили, оформити собі сторінку, не писати, що ти Ніколас, якщо ти Микола. Мене ще дуже відлякують ці фотографії з мускулами з залу. Да? Ну, ніби так. Заєбісь. Тому що він сильний, і ти відчуваєш загрозу, і ти думаєш, я плізнем десь піду, він зараз каже десь, ну, блін, ні, ну просто, скажу, дай чом, ти така, ні, він такий, вже не мав, що закинути. Ну, ти тільки ту одну фотографію мав. Ну, типу, це ніби як його найбільше досягнення. Та.
Будь-як цей Анатолій айтішник, просто себе біля вікна, або, та я знаю, або що як ти зайнятий. Або як цей тіп з котами, як, ну, та, знаємо, з котами що було творили. Гарно, а що з котами погано? Головне бути собою. Оце правильно, не це бреши, правильно. Дівчат, не бреши їй, не бреши їй, не можеш дозволити, слушай, так і скажи, це все має бути органічно. Не маєш більше ніякого одягу, крім костюму, ну то ходи в ньому. Скажи, робіть, будьте собою, будьте собою, будьте собою, будьте собою, дівчата, будьте собою. Хлопець мужчина в телефоні, йому покой, хай буде собою. Все, це він, це він. Дівчата і хлопці, любіть себе, і тоді будуть любити вас всі решта. Ай Боже, як гарно. Що там по донатах у нас? Вадим. Так, є донати, ну, є Богу. Донати. І Ніколас задонатив нам 50 гривень, дякуємо йому. Дякую. Як вас називати? 610 гривень і повідомлення дівчаткам на розвиток каналу. Дякую. І Тепле Одеське море задонатили нам 50 гривень. І Олександра задонатила нам 700 гривень і написала «Ви кльові, дякую». І також питання від Теплого Одеського моря я зачитаю. І пише, де знайомитись хлопцю, без соцмереж не користуюсь принципово. Не цікаво. Приходь, культ Comedy Hall! Або не бійтеся просто йти по вулиці і побачила гарну дівчинку, підійти просто сказати, ти так гарно виглядаєш? Тебе гарна посмішка. Та, ну, так не буде. Мене це лякає. Ну, типу, ні, є класна тема, є класна тема. Добрий день, ви місцевих? Бо я місцевий. Ні, і запропонувати дезодорант. Є така, типа, тюбіки з духами, і отак зав'язується розмова. Ти знаєш? Якийсь поганий варіант. Та, ну, то де би я знайомилася за дезодорант? Ну, тут є. Тож є а такі. Найголовніше, мені здається, треба бути просто щирим. Щирим. І люди це відчувають. Коли ти налаштований позитивно, коли ти справді маєш кисло. Буде просто щирим. Ні, ну, типу, мене... Ні. Мене би просто дуже сильно налякало, якби до мене щиро підійшли і... Ну так, мене лякає, якщо мені до мене на вулиці підходять і роблять якісь бійся. Компліменти. А ти не такого бійся. Ніколи не було, словом. Але мене би це, я впевнена, бачиш, налякало. Бачиш, такого ще не було, а ти впевнена, бо ти мене, собі бо... накрутила. Словом. Та тому що, знаєш, яким їбалом я ходжу по вулиці. Де знайомитися чоловіку, який не користується соціальними мережами? Як вам хтось чоловіче подобається, то просто беріть то і кажіть, все має бути природньо, немає ніяких правил, немає ніяких рекомендацій, просто має бути природньо. Органіка, ось. Органіка. Дівчатка і Вадимчик, у нас ще 10 хвилин до закінчення стріму. Назвіть, будь ласка, що сьогодні людина отримає за найбільший донат та що буде з грішми, які люди донатять. Звичайно, цією інформацією володію я. Отже, сьогодні ми збираємо... Професійно. Де мій суфлер? Сьогодні ми збираємо кошти на військову частину А7292. Правильно сказала? Бо в мене цифра деколи в голові... 72-92. Я все правильно сказала. Там служить однокласник нашої Роксани, тому ми впевнені, що ці кошти підуть на те, що потрібно, а саме хлопці придбають військові автомобілі, які їм просто необхідно зараз в цих жахливих умовах, аби витіснити і взагалі знищити ту всю русню, щоб ми з вами спокійно жили і тішилися будь-яким файним моментом. І знайомилися, до речі, так, дуже гарно підмітив. 50% від зібраної суми ми відправимо для хлопців. Це ми зробили і минулого стріму. Нам вдалося назбирати завдяки вашій небайдужості 4 тисячі гривень. Звичайно, це не якась там геть масштабна сума, але кожна гривня зараз важлива, тому потрібно донатити і допомагати. 50% підуть на розвиток нашого молодого проекту «Язва» для того, аби творити такий потрібний зараз україномовний контент. Нагадаю, що за найбільший донат сьогодні ми відправимо славнозвісну марку «Руський воєнний корабль «Іди на». Так? Так, все правильно. Ось, і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, на наші соціальні мережі, ми їх активно ведемо. Роксана веде Instagram, я веду TikTok, нарізаю там все гарненько. Я і Twitter завела, але там 6 підписників. Я і Twitter завела, і Facebook вміла користувати. Я Facebook, ну...
для Фейсбуку ми занадто молоді якісь. А ну, у мене питання ще таке. Дивіться, ми сьогодні замало часу приділили твоєму костюму, бо костюм дуже гарний. Питання, в чому ходити на побачення, Вадим? О, яке гарне питання. Знаєш, в чому? В чому? Ні, в хлопці. Чому мама не в не в костюмі Адама і Єви, але щось таке має бути. До речі, хлопці, дівчата, всі це знають, що... Має бути одяг. Має бути зручний одяг, в якому ти себе впевнено почуваєш. Наприклад, зараз я себе невпевнено почуваю, бо я розумію, може бути стрільба. Може бути перестрілка. От. І я не зовсім впевнено себе почуваю. А коли футболка вільніша, кросовочки трошки дорожчі, да? Ти себе вільніше почуваєш, відповідно, якийсь такий впевненіший. Ти можеш якісь інші навіть фрази говорити до дівчини. Одяг впливає на те, що дуже ти говориш. Дуже сильно, дуже сильно. Це правда. Феноменально. Для дівчат завжди на перше побачення, особливо із сайту знайомств, я рекомендую ходити в зручному взутті. Ніякі не каблуки, кросовки, кеди, будь-яке взуття, в якому зручно бігати. Просто на всякий випадок. Ти серйозно? Блять, серйозно? Я ж не знаю, з ким я йду. Ну, типу, я знаю, що я не маю бути вдіта так, щоб бля, можна було зручно тікати. А зі мною дівчата завжди в кросовках. На спортивному, на спортіку, так? Завжди. А Роксана навіть розказувала тему, що коли вона ходить на побачення з невизначеним суб'єктом, то вона просить подружок дзвонити, якщо щось не так. Так, так, страховка теж. Ну, я вже це розказувала цю ситуацію, але це була тупіша історія. Моя подруга виявилась доволі тупуватою, тому що я перед виходом з хати... Доволі тупувато. Я перед виходом з хати, ну, просто знаєте, як то крикнула, каже, я йду на цей, я тобі напишу смс-ку, типу, щоб ти до мене набрала, щоб він прям бачив, ну, щоб не було там незручно, щоб він прям бачив, що я звідси тікаю, і я йому ну, я їй пишу, вона мені, і я типу кажу, буду цей, писати, подзвониш і скажеш, що сталося щось жахливе. Вона така, добре. Все, я побігла на побачення, воно проходило жахливо, я їй написала, вона мені дзвонить і кричить в трубку, Роксана, сталося щось жахливе. Він чує цю розмову, бо, ну, типу, телефон чути, я така, що саме жахливе сталося? Боже, щось дуже жахливе. І я розуміла з боку, як це тупо, тому що ми просто постійно повторювали, о, Боже, сталося щось жахливе, що жахливе, то щось жахливе. І тоді ставлю трубку і кажу, о, Боже, я маю йти, сталося щось жахливе. В принципі, знаєш, як ти собі намалювала, як ти собі це окреслила, так і сталося. До речі, це було, ну, типу, по дурості, по тупості, зараз я вже, ну, типу, перше, я не дуже часто ходжу на побачення. Ну, ти їй таке завдання дала. Я, ну, їй, ну, я дала їй таке завдання. То хто по-тупому зробить? Вона має прямо. Серйозно. Я, типу, просто це так сказала, бо підібрала таку фразу поспіхом. Ну, я розраховувала на те, що вона там скаже, о, Боже, в нас прорвало трубу на кухні. Або там щось таке, я не дома. Або ти там просто, я забула ні, ключі. Дивися, вона все правильно зробила. Якби він сказав, пішли, я тобі поможу. Полагодити трубу, я сантехнік. Або на мене напав чоловік, я боксер, пішли. Чуєш, Роксана, і вона тут зробила, неї дзвониш. А вона якраз зробила посередині, він не мав до чого примазитися, він що, спец по жахливості? А якби була така ситуація, каже Юля... Боже, спец по жахливих побаченнях. До тебе позвонила до подружки і сказала, сталося ще щось жахливіше. А до речі, ви часто після побачень, на які ви ходите, обговорюєте це зі своїми друзями? Прям обговорюєте чи обсираєте? Прямо обговорюєте. Я з тою дівкою, з якою йшов обговорюю. Кажу, ну слухай, об'єктивно, було хуйово. Вона каже, да. Дякую за щирість. Добренько. Ну а так, з друзями так. Мені навіть деколи хочеться не додому піти. А до друзів зразу, ще поки історія свіжа, пам'ятаю всі деталі. Поки болить, випити півка. Тако тільки розійшлися, тако зразу когось не береш. Алло, знаєш, що сталося? Такий долбойоб, і ти так обертаєшся, і він ще не відійшов. Ні, вона каже, така дура, вона каже, давай хоч обнімемося на прощання, дебіло, ви комусь дзвониш. Вадим, ми з дівчатами знаємо про наші найжахливіші побачення, може ти нам трішечки привідкриєш завісу, якось такого, ну, геть крінжового такого. Я ініціатор жахливих побачень. Ну, що тобі вдавалося зробити найжахливіше? Ну, от кажу, мені раз не сподобалося, як дівчина, з якою я домовився гуляти, і мені здалося, що ми прямо, ну, це наше побачення. Вона прийшла з яким чуваком,
І, виходить, ми троє гуляли. Я не знав, чи можна їй щось там... Покликати ввечері додому. Чи можна симпатично щось їй казати, чи можна торкатись. Блядь, якийсь чувак. А як вона це пояснила? Ну, з ким вона прийшла? Ну, не пояснила вона ніяк. Типа чувак. Це Коля. Що я маю казати, блядь, зайбись. Микола, ніколи з Миколою. Це Коля, ми з ним ходили. Я дуже довольний був, що хоч я за нього не платив, знаєш. А за неї платив все одно. Та треба було хуй покласти, не платити. Хай би Микола платив. Та, він за неї платив. Ну, так, дівчинка була з чуваком. Ну, але ж не зрозуміло, в яких стосунках вона була з Миколою. Ну, добре, але чого вона йде на побачення це? Я розумію, підстрахувати по телефону. Може, це її брат, не мала з ким лишити? Ні, старший брат. Такий брат, нахрен брат. Дуже шалапут. Мені здалося, що це якийсь коріш, який боявся, що я бидло, що я буду щось її там шарпати, знаєш, якщо що. Але ж з іншого боку, він тебе побачив, він вже мав би зрозуміти, що ти не бидло, ти інтелігентний чоловік. Що це тебе треба захищати від неї, раптом їй там щось в голову зайде. Може, то вона бидло. Ну, такий суддя. А, до речі, дівчата, ви би як відреагували, якби до вас на побачення, ну, наприклад, хлопець прийшов зі своїм кентом. Ні, з дівчиною. Ну, почекайте, з дівчиною. З дівчиною це ясно, що це треш. Ну, от приходять два хлопці. А з кентом це більший вибір, супер. Серйозно? Я не знаю, таке просто щось сказати. Мені би вже дуже незручно. Мені би було дуже незручно. Я би вже собі тако стояла і думала, боже, вони мене хочуть зґвалтувати. Та-та-та. А такі думки підкрадаються? Тому ходять на побачення в кросовках завжди. Завжди. Ніякі каблуки на перші побачення. І беріть страховку подругу. Типу, якщо багато хлопців, то є відчуття щось накруто. Ні, ну якби, наприклад, це пішло не по плану і прийшли двоє пацанів, я би не думала, що типа, о боже, я йду гуляти з двома. У мене б одразу було або мене якось розводять, найобують, хочуть якось використати. Найобують, кажуть, нас один, нас не двоє. Та, і ну, я чомусь завжди собі в голові малюю якісь такі гірші сценарії. Ага. Я це така, правильно. Я би прийшла така на них подивитися, та ну нахуй. Ну от так вони, як дівчина прийшла з цим своїм чуваком, я теж думав, що мене можуть зґвалтувати, я переживав. Тоже. Ні, а в мене таке було, що до мене двоє прийшли. Я насправді дочекала до кінця, але я вже собі зразу розуміла, що я більше не піду нікуди з цією. Ну, ніяк було некомфортно. І вони весь час двоє говорили замість того, щоб до мене щось сказати. Це так жахливо. Ну, типу, ну як? Для чого ти тоді кличеш дівчину, береш свого друга і ти спілкуєшся з ним? Ну, хоча б тоді, щоб вони двоє займалися розкриттям тебе як особистості. Так, Олександр Дмитрович не робить так більше. Ще некомфортно на побаченні, коли дівчина абсолютно не сміється з твоїх приколів, просто. Бо ти не смішний. Або, знаєш, проходить з позиції. Це неправильно. Навіть якщо в тебе були б не смішні жарти, вона б мала сміятися. Є етикет. Та. Якщо дівчина відчуває симпатію до хлопця, то що б він про неї говорив, то вона буде так тішитись. Вона не просто тішиться, воно навіть їй здається смішним. Але знаєте, я вас тако послухала і зрозуміла, ну, типу, ми так жартуємо там про кросовки на побаченнях, про то, про загрозу, коли бачимо цей. Я насправді... так, ну, до новин дуже тішуся, що таки в нас прийняли, здається, вже остаточно ратифікували Стамбульську конвенцію, тому що насправді я вважаю, що, ну, типу, такі речі в прогресивному суспільстві, в суспільстві мають бути, тому що раз ми вже піднімаємо такі теми, раз ми, ну, типу, так відчуваємо тривогу, навіть, я не кажу там, де її нема, але, значить, ця якась така загроза існує, так що... Я от, ну, ніби з цього всього можу зробити висновок. Тобто ми класно поговорили про різні види побачень, про хлопців на побачення і всяке таке. Але для себе, мабуть, я би хотіла виділити то, що ходячи на побачення, особливо на побачення соцмереж, не забувайте про свою безпеку. І може це навіть смішно, там, кросовки, дівчина на підстраховці, номер телефону, пістолет. Там скидаєш. Можливо, газовий балончик і це, якийсь, речі, інший елемент захисту. Я вважаю, що це правильно. Це не параноя, тому що, як казала Оксана, береженого Бог береже. Коли ходите, ну, типу, на побачення отакі, там перший раз, ти не знаєш людини, дбайте про свою безпеку, не ходіть там прям в якісь місця, де, блядь, в ліс виїхали. Ну, до речі, про одяг ми говорили, типу, ти казала за кросівки. Оксана, можна я так чуть-чуть небагато вас переб'ю? Так, дивіться, дівчатка і Вадимчик разом Марією Б'ятки, оскільки, ну, це вже одна хвилина по дев'ятій, тоді давайте зараз я зачитаю донати, визначимо переможця.
поки я читаю, можна перебивати. Софія задонатила нам 50 гривень, дякуємо їй. Тепле Одеське море, 50 гривень, дякуємо Одеському морю. Фанат Ковалика задонатив нам 2500 гривень і написав... Ну, дівчата. І написав, не забудьте дати Ковалику на пиво пару гривень. Не забудемо. Дякую. Дякую. Чак задонатив нам 3500 гривень. І це є наразі найбільший донат. Давайте поблуємо Чаку. Дякую. Клас. І ваш прихильник задонатив нам 500 гривень. І написав для дівчат і на Збройні Сили України. Дякую, гарний, дякуємо. Гарний гість у вас. Прекрасний. Найкращий. Спасибі, дівчата. Так, це наразі всі... Ой, йой-йой-йой. Фанат Ковалику 3700 гривень. І повідомлення. Ну і Марку би хотілось. Фанат... Буде. Так, буде ваша Марка. І я уже оголошую переможця. Це є фанат Ковалику. Давайте... Поаплодуємо цій людині, яка буквально дуже в останню класно. Секунду задонатила. Фанат Ковалику, напиши, будь ласка, на Ковалику. Сторінку. Ну, так людина написала. Фанат Ковалику, напиши, будь ласка, на сторінку «Язва». Дівчата вже тобі все пояснять. І наша загальна сума за сьогоднішній вечір, я це говорю, правильно? Так. Супер, 18143 гривні, рекорд. 45 копійок. Файно. Дуже дякую. Так, дуже класно. Дуже дякуємо всім, хто надсилав кошти. Насправді я так розчулую, що мені хочеться розплакатись від того, що ми, блін, такі класні. Чекайте, я вже плачу. Ми реально плачемо. Нагадайте, куди ми збирали гроші сьогодні? Ми збирали гроші на військову частину А7292. І насправді це для мене, я вже казала минулого разу, бо ми на цю частину збирали дуже важливий збір. Як вже казала Оксана, там мій однокласник. Однокласник, з яким ми сварилися з 1 по 11 клас. Я на випускному сказала, я надіюся, що я тебе взагалі ніколи більше не побачу, але карма спрацювала інакше. І він зараз зустрічається з моєю найліпшою подружкою. Ну, взагалі, найближчою людиною, найріднішою. І тому це я... Це мама чи що? Ні. Ні, і я просто моєю подругою, і я зараз дуже-дуже хочу, щоб він вернувся звідти з гарячої точки цілий і неушкоджений. Тому я, ну, типу, для мене цей збір дуже важливий. І то, що ви стільки надонатили сьогодні, це для мене... Дуже-дуже важливо, і для нас всіх, впевнена, теж дуже важливо. Я хотіла сказати, що ми завдяки такому результату стали на крок ближче до перемоги, але мені здається, що з такими людьми ми вже на 5 кроків ближче до перемоги. Дякуємо кожному, дякуємо всім, хто прийшов, дякуємо всім, хто донатив. Взагалі лайкав, підтримує нас, ми це все дуже цінуємо. Залу прекрасному дякуємо, дякуємо, що ви зібрались. Молодці, молодці. Ну і побачимося в неділю о 3-й годині на Язва стрімі. Так. І хочу ще також сказати, що донатити можна до суботи, але переможець уже вибраний. Це є фанат Ковалика, я не втомлюся це говорити. І також можна задонатити ще на вході. А ще я щасливий, що в цієї сорочки є шанси. Є шанси, вона буде жити, вона ще буде вдівана, тому дякую вам за цю можливість. Я так завтикала тобі більше. А я така, ти знаєш, ти показуєш на сорочку, я така, боже, кінускає, такі скарі кошти. Так, і я ще отак легенько, Чак задонатив нам 50 гривень і закинув сумний смайлик. І у нас за сьогоднішній стрім це є 18188 гривень. Спасибі, дуже дякуємо. І 70 копійок. Ну, Ковалику на пиво. Це теж важливо. Так, все, так дякуємо, дякуємо вам. Так, залишайтесь із нами, підписуйтесь, всіх обнімаємо, дякуємо. Підписуйтесь на наш інстаграм, патреон, а також чекайте нас о 15:00 в неділю. Можливо, можливо, але це ще не факт. Ми будемо там в наших шкільних випускних платях. І тема буде якась відповідна. Так, ми, ще туди, ми ще влазимо в ці плаття. В мене все, дякуємо, що ми були з нами. Слава Україні!